Доброго дня, шановні глядачі, кому інтересно, любителі русини, закарпатці, взагалі цінителі русинської культури з Закарпаття і з-за кордону, наші пряшівські русини, русини всього світа. Сьогодні ми робимо таку невелику програму в онлайні, посвячену, котра, так як ми знаємо, сьогодні є річниця 220 років народження Олександра Духновича. То є для нашого народу то є не глиба, то є такий фундамент в определеному аспекті, без котрого ані русинів сьогоднішніх би не було. То є така точка опору, точка свідомості, людина, котра стільки зробила для нас. І сьогодні ми такий великий ювілей празднуємо, 220 років народження. З тої причини ми вирішили зробити таку програму про Олександра Духновича, про Олександра Духновича Нись, про Олександра Духновича те, що ми знаємо з його наукового, культурного, літературного добутку, що він написав. Поговоримо трішки про те, що він значить для нас, яке він значення має сьогодні, що може, що ми знаємо про нього, що мали би ми знати, що мало знаємо з великих діл Олександра Духновича. А в принципі, би кожна людина, принаймні, котра має походження русинське, мала би знати от і до, так як це знали наші прадіди ще, гарантовано. Гарантовано. Наші прадіди знали Олександра Духновича. Я думаю, не було творів Олександра Духновича, що наші прадіди на Закарпатті, історичній Подкарпатській тої Руси не знали. Всі. В 91-му році, коли нарешті Радянський Союз рухнув і вступила свобода, можна було говорити, можна було знати. Люди до того, звісно, не звикли, тому що за радянських часів це охоту від того дуже сильно відбивали. Але я собі так порахував, що, в принципі, кожен, хто мав 60 років в 91-му році, він знав з Духновича, десятки віршів, знав Духновича десятки п'єс, розказів. Але в ті часи було не прийнято говорити, не прийнято розказувати, не прийнято ділитися. От ми сьогодні всього цього не знаємо. Ми про це тепер поговоримо з нашим шановним паном Валерієм Падяком, котрий є видавець, котрий є великий цінитель русинської культури, русин наш відомий, русинської культури, історії, літератури. Сам дуже багато для освіти русинської робить, в Пряшівському університеті викладає, і також Духновича твори тепер далі і перевидає. Пане Валерій, будь ласка, я так вас представив, тепер ви себе коротенько, будь ласка. Спочатку себе. Дякую, красно. Христос Воскрес. Воістину воскресе. Чути мене добрі? Добре чути, пане Валерій. Низька такий день інтересний, бо фактично, понеділок, можна сказати, ярь, весна, як по-українськи. Але 220 років Олександру Духновичу. От ми так якось, знаєте, мені якось так уже і страшно, 220 років. То коли я перший раз прийшов до університету, училися, так, і все, що було 200 років в літературі, це вже було щось таке архаїчне, далекое. Уже щось, що вже отжило своє, що вже, може, нігдеся не верне, що ідеї, котрі там лишилися просто як історичні якісь факти, історичні документи. Але от що інтересно, тепер у мене була бесіда із видавцем, пряшівським видавцем, редактором новинки «Інфорусин» Петром Медведем. Це такі послідні вже якісь штрихи до тої прем'єри, яка на дня, от це у п'ятницю перша прем'єра, буде друга прем'єра, третя прем'єра без п'єси Олександра Духновича «Головний тарабанщик». От що я почув, що люди, актори, які ставили п'єсу, кажуть, що вона настільки актуальна, бо всі проблеми, які Олександр Духнович підняв на сцені в 1852 році, вони до цих пір актуальні. То, значить, корупція, там якісь інші людські пороки,
все воно. І я думаю, що ми всі живемо такого, знаєте, в тим, відчуваємо, і я особисто в п'ятницю прем'єра п'єси "Головний тарабанщик на сцені" Пряшівського театра імені Олександра Духновича. І задіяний такий, знаєте, зірковий зірковий склад. То значить, же всі актори, практично ті актори, яких ми знаємо вже 20, 25, 30 років, які молодими прийшли, які сьогодні є тими нашими зірками грузинського театру, так, вони задіяні в тій п'єсі. І от що інтересно, я сьогодні заходив, щоб купити квиток. Ви представляєте, 10 євро місце на прем'єру Олександра Духновича. 3 прем'єри підряд у Пряшеві і ще одна у Свіднику буде прем'єра. То значить, що інтерес, просто колосальний інтерес до того, чий день народження ми відмічаємо сьогодні, 220 років з дня народження. От так воно якось відбувається, що ні, Духнович абсолютно актуальний, його треба просто любити, хотіти і хотіти читати. І от через ті, інколи, можливо, не завжди, як би це правильно сказати, не завжди вдалі рядки поетичних творів, пробивається та жива мисль, жива думка, він завжди актуальний. Сьогодні читач, який прийде читати Духновича, він багато чого знайде саме в творах Духновича для себе такого, що потрібно в житті. От, я так думаю, от таке моє бачення цього всього. Ну, і ще би можна сказати, що 220, ну, мабуть, це не 200, 250, але все ж таки це значуща дата в історії карпато-русинського народу, тому що от якось вимір або відмірюється час у русинів саме від Олександра Духновича. Я впевнений, що якби не було Олександра Духновича саме тоді, коли він потрібен був, в тому 1849 році, і в наступні 15 років, чи навіть 20 років, от багато чого ми б не мали. Можливо, Ужгород називався би до сьогоднішнього часу Унгваром, а Пряшів – Епер'єшем. І, можливо, в школах учили би так, коли він вийшов таким рафінованим угорським патріотом. І так багато людей були, особливо з національних меншин, вони проходили цю школу перевиховання, скажімо так, і ставали патріотами іншого народу. Безумовно, багато хто із них чого домігся, але не для свого народу. Духнович знайшов собі сили повернутися, і не просто повернутися, а надзвичайно глибоко, самоосмислено порозумів, що це той момент, коли треба на повні груди сказати, що слово за свій народ. І от якось так легко у нього це воно і вийшло. З простими рядками, шориками «Я русин бил», «Єсть, мі буду». І треба сказати, що все це надзвичайно швидко на серцях молодих русинів. Він таким, знаєте, ну як сказати, симпатиком нашої молоді, яка повторювала його, яка копіювала його, яка починала свої поетичні деякі твори, ну, наприклад, ну ми це знаємо, да, подкарпатські русини, Олександра Духновича. Мало що знаємо за цей твір, якось так вийшло, що попис не лишився, і не лишилося якихось, ну, можливо,
головних таких важливих доказів, що це твір із творчості Олександра Духновича. Але в той же час там ми можемо взяти Ніколая Нодя, який переспівує подкарпатські русини оставте глибокий сон, да? Що там кропкать, сине, виникни вон, хто мі переривать глибокий сон. От, глибокий сон, хто мі переривать, подкарпатські русини оставте глибокий сон, або може ще можна би сказати за Феодосія Злоцького, сучасника, теж ті молоді люди, які йшли за Олександром Духновичем, який писав свої есе, де якраз про це згадує. Пане Валерій, хотів би попросити вас зупинитися трішки на таких моментах. Бо тепер ми так опустили зразу в стільки деталей, да, котрі для слухача, котрий перший раз буде нас от тепер онлайн дивляться, або будуть передивлятися цей ефір, котрий наш такий ювілейний ефір, да, ювілеї Олександра Духновича, щоб вони могли так охопити. Бо треба енциклопедістом бути, щоб поняти, да, от ці всі імена, події, собиття, котрі відбувались. А давайте візьмемо так от Олександра Духновича. Чи можемо глянути на нього як на людину, котра, як молода людина, да, він описує із своїх малих спогадів, там, в віршах також, да, в підручничку в якомусь, про географію. Здається, він описує, от, що він каже, я як дитинка пам'ятаю наполеонівські воїни. Да? Він як дитина пройшов через час війни, як у нас от тепер в Україні. Він як дитина мав таку долю, да, що він мусив змалку відразу йти з дому, вчитися. Добре, що міг піти вчитися. І така людина талановита, хоча я собі, знаєте, як порівнювати з якимись геніями, там, з Вернадським, да? Ну, Духнович не Вернадський у нас. Якщо якісь таких, знаєте, пробувати ставити, наприклад, який прекрасний слог, або яка, ну, глибина думки, би я тут ще б поспорив, наприклад, да? Тут у нас теж є у Духновича. Ну, наприклад, але сама ліричність поезії, ну, то з Шевченком теж не можеш поставити в один ряд, правда? Шевченко все ж таки він більш лірична поезія Тараса Григоровича Шевченка. Але от те, що Краліцький разом з Сільваєм свої статті, котрі вони публікували, і ви в книзі Краліцької і ту статтю цитуєте про Духновича, вони там якраз кажуть, що Духнович був така людина на своєму місці, котра в потрібний час була дуже потрібна своєму народу. Але не був він унікальний, він був простий. Він був простий, але коли треба було робити, він робив. Ну, так Він не був самий розумний, наприклад, да? Там в Ужгороді, чи на Русинщині словацькій теперішній. Саме талановитий, саме якийсь там, да, схопний. Може, серед священників були і 100 більше інтелектуальних, да, і з більш слогом якимсь, більш таким, знаєте, поетичним, літературним, красивішим. Там, да. І в національному плані, своєму народному, і наприклад, там, от, то, що кажуть язичі, а то, можна сказати, так, славяно-русинська період розвитку мови літературної. Ну, але от Краліцький з Сільваєм, якщо то авторство Сільвая теж такої статті, вони кажуть, що він робив. І от дивіться, він, маленька дитина, попадає в Ужгород, учиться тут. Я думаю, що він, так як більшість сьогодні дітей, от там взяти 13-річних в Закарпатті, котрі відриваються і попадають там в школу. З чим вони стикаються, діти? Вони з фундаментальною, монументальною, пропрацьованою літературою, історією. Предметом там математика, всяка геометрія, на мові випрацьована величезна термінологія. Потім далі се вчать трішки вище, йдуть, до університету доходять соціальні науки, філософські, політичні науки. І вони починають, думають, да?
я тепер глибше мислю, я більше розумію, я більше знаю, я більше можу сказати. Ну, то там бесіда, котру мене навчили няня і мама, то щоб не потрібно було таке. Що може дати? Духнович так каже, він так побачив це в мадярській культурі і мові тоді, так? Коли став. Він каже, як я як я адептом мадярської культури зуцільно, да? Тобто, навіть вірші писав, каже, для мене цілий світ це була Мадярщина. Понад мадярського народу не є нічого. І він не якось там описує, що там я тепер розкаюсь, то все наоборот, да, було. Але однозначно вказує, що він зовсім втратив тоді, принаймні такий зв'язок серця з рідним, і зовсім перейшов в те, що молоду людину може захопити, щось поруч є, і що тобі відкриють і преподнесуть так прекрасно або так пропрацьовано. Людина, в принципі, стає тоді яничаром, вона втрачає, відкидає своє власне. От сьогодні розкажіть це щось про ці моменти життя молоді Духновича, да, коли він зовсім потерявся, і був шанс, що він ся не верне. Знаєте, він міг стати Петефі, да? Можливо, ще одним таким, да? Ну, чим більше Петефі, тим ліпше. Я, наприклад, люблю, поважаю всі народи, всі культури, і не те, що люблю, а в той спосіб, що захоплююсь, да, наприклад, там, різними творческими там, починаннями. І кожна література для мене цікава, глибока, бо йдеться про людину, як людина в цьому світі себе віднаходить. Якщо то є прекрасне, це і завжди є прекрасне. Будь ласка, розкажіть так, щоб от що є в порівнянні сучасного дитина 13, 14, 15 років на Закарпатті, і от Духнович, його світогляд. Як він, коли він тільки відійшов і потеряв зв'язок з власною культурою? Знаєте, щоб порозуміти Духновича, треба просто глибоко зануритися от в в ту епоху. Надзвичайно важка епоха, надзвичайно важкі часи. Ну, вже не будемо казати, що початок 19 століття – це наполеонівські війни. Так, вони проходили в тому числі через нашу територію. Ясно є діло, що це хвороби, це голод, це іще якісь інші проблеми, пов'язані з матеріальними благами. На другому боці, дійсно, порівнювати з сучасними шкільним процесом дуже важко. Чому? Духнович прийшов в літературу, йому було надзвичайно важко, тому що він жив у язиковій стихії, коли твоє рідне, от твоє рідне, ти чуєш, що воно твоє рідне, ти говориш з мамою, ти говориш із своїми сучасниками, із людьми в твоєму селі. От все це вважалося не кодифікованим, не стандартизованим і просто, як казав русинський лінгвіст Михайло Лучкай, діалектус рутеніка. Діалектус уже само по собі значило, що це не мова, це просто діалект. Ну, говорять люди в якомусь селі, ну і говорять собі. А для цього, щоб всі говорили або писали, треба, наприклад, вживати якусь мову. І отут ясна річ, що по мірі того, як ти виростаєш, ти приходиш до школи, тобі спочатку, а це, ну, вже з початку 10-15 роки 19 століття, це вже угорські такі ідеї національні, і інколи це доходило до певної, ну, скажімо, радикалізації цих думок. І він приходить у школу, 9-річний приходить, так? От жив 9 років, жив в русинських селах. Чи у себе в Тополі, чи потім Стащин, який недалеко так знаходився. От. Ну, може, по дорозі довго, а якщо через гори,
з одної долини перейти до другої, ну, можливо, там 4-5 годин, мабуть, шляху, і ти вже в іншій долині вже там. І от він жив там, він спілкувався, у нього навколо були, ну, приклади ну, відносної, так скажімо так, інтелігентності. Батько священник, мама із священничеського роду. То, значить, всі люди навкруги принаймні читали книжки. Які книжки? Безумовно, не так, як сьогодні. Головне, це була Біблія, читалося, що і школа, для того, щоб, ну, от Біблія. І це ще був стара грамота. Ви представте, що от цей, як би це сказати, письмо чи графічна система. Графічна система, ну, скажімо так, вона помінялася, стала світською лише в 1848 році. Тобто Духнович 45 років прожив у старій графічній системі. З такими буквами, як КСІ, ПСІ, Юсь великий, Юсь малий, Юкований, Юкований. Я вже не кажу про Єр, Єрь і Ять. І от, безумовно, що вся ця архаїка, вона накладала на нього певний відбір. У другому боці він потрапив до 18 років навчається в Ужгороді, де навчалися в школі, а потім у гімназії навчалися, ну, діти, скажімо так, які приходили з іншого середовища, вже більш підготовлені, які вже говорили угорською мовою, а для нього угорська мова не існувала. Тому що в тих селах, де він, а я практично з того самого, з того самого куща, так, або з тої самої території, там не існувало ніяких інших мов. От була тільки своя русинська, чи, як вони казали, діалектус, як лінгвісти говорили. І от безумовно, що коли ти приходиш, а тобі навішують, от є більш рафінована мова, в якій вже є багато літератури, в якій є, яка фактично є мовою школи, мовою літератури. І тебе ще й силують, тобто тобі не залишають ніякий вибір. Безумовно, що всі вони, от Чандор Петефі приклад, тот самий приклад, що і Олександр Духнович, практично всі вони, і словаки, і хорвати, і румуни, можливо, румуни менше, але всі, ну, я би не сказав, що аж так менше, і русини, всі вони мусили перевчатися, і такою домінантною мовою для них ставала угорська мова, і тому безумовно, що якщо ти вже вивчився, а далі, якщо ти робив кар'єру, то безумовно, що ти спілкувався виключно угорською мовою. А потім всі ці лаври, титули, звання, просування по службі, кар'єрній, ну, по службі, все це вимагало від тебе певного конформізму. Ти пристосовувався, і тобі зручніше ставало. І ти міг уже, ну, ти ставав нібито своїм поміж чужих. І Духнович, безумовно, що він не розвив свої таланти як людина. Пам'ятаєте, десь є такий момент, що він казав, що він би страшно хотів стати, ну, геометрія йому любилася, полюбляв геометрію. Можливо, це привело би його, ну, до якоїсь, я не знаю, дуже практичної роботи землеміра. Ну, але для того, щоб вивчитися, знов потрібні були кошти, а це була надзвичайно бідна родина. Адже 10 дітей народилося в родині Духновича. І за деякий час залишилося 6, потім ще менше залишилося. Потім залишилися Духнович як самий старший, і мама вдова. І от тут питання, а що далі? Якщо йти далі вчитися, як, ну, от, по світській, так сказати, лінії піти,
то на це потрібні кошти. А треба було годувати родину, треба було допомагати матері вигодувати всю родину, тобто стати старшим братом, помічником і стати батьком для своїх сестер. І Духнович, ну, він пожертвував своїм життям в якійсь мірі. Він вирішив, що це духовна кар'єра, це той шлях, коли у тебе є опікуни, які допоможуть тобі фінансово. Так це було в ті часи облаштовано, що якщо ти вибирав духовну кар'єру, то церква, вона тобі допомагала. То, значить, він як людина бідна, нещасна в якійсь мірі, тому що він не зміг реалізувати себе, ну, як сказати, можливо, він би став якимось визначним математиком, так? І ми б не знали, що він взагалі русин, якщо б був добрим математиком, чи може якісь рівняння алгебраїчні би зміг вирішити. А можливо, він би іще в чомусь, в якихось галузях себе проявив. Але Духнович, от у нього так уже було детерміновано з самого початку, що він має годувати родину не свою, а фактично свого батька. Отак він і пішов туди. Знову ми повертаємося ще до одної річі. Поруч із Духновичем було дуже багато русинів, які готові були стати конформістами, пристосуванцями. І вони це робили. Духнович, знов-таки, це щаслива доля, тому що в нього все було детерміновано. Він надзвичайно близько стояв біля свого народу. Пане Валерій, от Стояв близько біля свого народу, в якійсь мірі формувало його поступно аж до певного рівня, коли він порозумів свою місію. може, хочу, дивіться, продовжити те, що ми тепер говорили. Хвилин 10 говорили, як то буває з людиною, коли людину, ну, вибачаюсь, я спрятався. Секундочку. Зараз так, я тут трішки провіряю, у нас все на місці. Я удостовірюсь просто через картинку, все добре. Пане Валерій, ми так хвилин 10 поставили на той момент, що як це буває, коли світ людину все ж таки заставить стати в рамки, да, і займатися тим, чим треба, да? А не там народ у тебе якийсь є, там ти хтось. Секундочку. Ти звідки десь родом? Да. Життя людину ставить в якісь рамки, да? От, так як ви тепер хвилин 10 про це ви так проакцентували, і подробниця так, як є, да? Ну, тобто, в принципі, але ви не розказали, а чому ж тоді от Духнович, чому ті рамки його не зв'язали намертво, так як зв'язують більшість людей цього світу. І тут не йдеться, навіть я би так сказав, щоб чесно, да? Якщо ми з вами говоримо, не йдеться тільки про мову, культуру, народ. Взагалі, коли людина в світ іде, то світ рамки накладає на неї. Да? Хочеш реалізувати, кажете, геометром, і ти неважливо, хто ти є. За релігією, за вірою, за походженням, за народом. Тебе все одно формують то середовище, в котрому ти будеш далі розвиватися, правда? Ну, і тут, чи то він русин був, чи він був в той час мадяр, чи той словак, у нас на Закарпатті жили, хто тут був, да? Це не важливо, да? Воно все одно могло втягти туди, і потім реалізація. Був би геометром, а найліпші геометри, не знаю. Якщо б були угорці, да, то угорцем остався. Якщо б було так, що геометри бувають добрі тільки австрійці, тільки в Вені, то закінчив би, може, якимось ректором, да, університету Венського. У нас русини такі були, котрі були ректорами в університеті і навіть в Вені. Ну, і от світ людину так кладе в рамки. Спочатку світ людину тут страшить, да, щоб ти якось викрутив, то якось вийшов. Ставить в такі рамки, як у Духновича були тяжкі, трагічні, він мусив утримувати родину.
І, в принципі, перше десятиліття він сам, будучи дитиною, він розумів, що він буде тим, хто буде утримувати сім'ю, правда? Ну так, Скажіть так. сьогодні, да, от скільки років був Духновичеві, да? І тепер знайдіть такого хлопця в такому віці і скажете, ти будеш утримувати родину. 18 років йому було. 18 років, да? Ну, яке утримання родини? Хто буде про це тепер думати так, да, і сказати, я буду 5, наприклад, да, утримувати людей. Тепер якось так світ зовсім інший складений, всі не бажають, щоб їх до 35 батьків утримували, да, наприклад, так, в ідеалі. Ну, ось, світ цього людину треба- ставить в рамки. Світ людину ставить в рамки. Ви то розказали все як є, да? От, з різних сторін. Але все ж таки в нашому народі, от Духнович той, котрий рамки досить жорстокі були, непрості. Були ті, котрі не мусили утримувати родини, да? І вони чомусь не стали Духновичем. Да? Котрі могли більше мати час і книжечку прочитати собі, коли вчилися, більше домашні завдання зробити ліпше, да? Потім самі завести собі родину якусь теж більш вдалу, а потім дістати ліпшу працю десь там через родину, організувати собі і мати потім так собі послужив, так потім 5 годин маєш книжки писати там, чи щось там, чи картини малювати. Не? Ну, а Духнович все ж таки мав такі обмеження і такі, і такі, і такі. Да? І все ж таки це. Давайте, пане Валерій, тот момент повернемося, коли він сам описує, то буде трішки пізніше, але коли от я в його щоденниках бачив, а ви будете докладніше знати, у вас це пропрацьований, ви пам'ятаєте, коли він сказав хох, ні, я точно не мадяр. Да? І він, Духнович, називає день той, коли відбулося. Пам'ятаєте, я вам казав, да? Це його з собою взяв в подорож Василій Попович, священник, коли його назначено єпископом, і він їхав у Львів, щоб його там висвятили на єпископа. Він з собою взяв приятеля Олександра Духновича, і Олександр Духнович приїхав на Галичину, 837 рік буде, да? Ну, висвячення 37 рік. 37 рік. Він зустрівся з плеядою будителів галицьких русинів в той час. Так вони себе самі тоді називали і писали, щоб було понятно, про що йдеться. Видавці будущої Галицької зорі, да, Руська Трійця. Так, 37 рік. Але він зустрівся з тими на хіротонії Василія Поповича, він зустрівся з Антоніним цим, да? Фамілія опять забудемо, такий, та, людина, а один з основоположників галицької літератури, котрий вважав, що треба від засореності своєї мови на Галичині і від російської берегтися, і від польської. Такий перший з тих будителів, котрий був. І він, Олександр Духнович пише, я коли побував на Галичині, я зрозумів, що я додому приїду і вже не мадярську буду культуру розвивати, вірші писати. Я буду старатися просвіщати свій народ. Бо він є. Він це побачив, що це тоді якраз починалося, розвивалося велике народолюбство і праця для народу, для свого. На Галичині, як великий рух. І він якби заразився там цим. У нього потім багато віршів, як котрих таких братерських. Ви розкажете, я вас попрошу, як він, коли писав вірші, чи якісь твори Духнович, він посилав їх у Львів для того, щоб його друзі друкували там в журналах. Не? Що він пише, що він там порозумів, що те, що він вважав себе мадяром, або принаймні, що мадярська культура для нього була фундаментом в житті, бо він, може, по-мадярськи не говорив щоденно, не? Він серед своїх людей був. В Ужгороді можна то- було говорити лише по-мадярськи. В Ужгороді лише по-мадярськи тоді? Так. Ну, у Львові теж лише по-польськи. Олександр Павлович описує трішки пізніше, да? Але все ж таки такий рух серед інтелігенції для свого народу на Галичині тоді вже була не одна людина. Не одна. Десятки. Угу. А от
на Закарпатті, виходить, перший був Духнович. Да? І він Ну, після спілкування з хлопцями, з інтелігенцією, з тими священниками, не тільки на Галичині, котрі починали тоді звертати увагу до свого народу, а не тільки перебування в тій польській еліті. Не переставали їх влаштовувати, да? Бути звичайним польським інтелігентом, але хотіли для свого народу жити. Розкажіть, будь ласка, далі, от, як той переворот? Світ людина робить в одне, і, в принципі, вона вже гармонійно функціонує, так сказати, у всьому, що як її навчили, да? Він добрий громадянин своєї держави, вірші пише по-угорськи, так як треба, да? Як в столиці пишуть. І тут він міняється. Ну, що наша сьогоднішня програма, взагалі, Духнович будитель, да? А будитель це таке зернятко, да? Коли він починає будити. Не ну, коли тільки він описує, як трава файно росте там і сонце, да? Віршеві якісь, яке сонечко було, яка трава. Навіть не тоді, коли він описує якісь внутрішні свої переживання, що мені там вдалося чи не вдалося. Я от так даже подумав, що, наприклад, вірші там про те, що він страждав, що він не був одружений священник, спочатку не міг, а потім чи якась там глибша трагедія була в житті. Ну, не це його будительство. Правда? Так як, наприклад, ну давайте уявімо собі, що. Ну, допустимо, Шевченко дуже хотів ціле життя навчитися вигравати в кресті-кіноліки, да? І кожен вечір по годині себе мучив, кричав, рвав волос. І написав про це 300 віршів. Ну, ці вірші ніхто не цитує, правда? Бо не цим він цікавий. Так же і у Духновича є речі, котрі були його особисті, але котрі в контексті його будительства не існують. А є такі, котрі на чому стоїть. Котрим він звертає увагу людини на те, що якщо Господь Бог тебе привів цей світ кимось, це не просто так є. Якщо перед тобою твої батьки, діди зберегли і тобі передали твою бесіду, твою культуру, якщо Господь Бог дав, що а від славянська, то що сьогодні маємо як русинське, вона ж має принаймні історично, лінгвістично доказану вченою. 2000 років має розвиток от з тої точки, де се розходить якби корінням з іншими там славянськими, індоєвропейськими. Да? Кілька тисяч років. Вона розвивається, твоя бесіда. Господь Бог приводить, от сьогодні вона є. Духнович будитель, він нам вказує, що якщо Господь Бог привів, якщо тебе мама і няня вдома навчили говорити по-русинськи, а світ тебе учить, що це є не тактовно, не ображайте інших людей, да? Своєю присутністю. Я дуже добре знаю, як це є, наприклад, в Ужгороді. Мені тяжко, бо я ужгородець, і тут суржик такий хохох собі. Круче ужгородських людей, що говорять на суржикові, тільки Азаров з Тимошенко, да? Як вони українською спілкуються. Але все ж таки я знаю, що от коли я років 10 тому 15 старався в магазині, коли всі от говорять там по-руськи, так в Ужгороді було, да, там, менше в українськи, говорити по-русинськи, якщо були роззнайомі або родичі зі мною, мене одьоргували. Не робити з себе тут такого селюка. ганьба. Якщо ти тепер говориш, теж починають одьоргувати тебе. Якщо будеш тихо робити якось спокійнесенько, може так собі під нос проборчиш, да? Там, на касі десь в магазині. А якщо ж будеш спокійно говорити, так нормально, да? Ну, пилим той сюди, побзерей вже знайшов. Може, даш то всякої купимо. Люди починають відвертатися. Я знаю з спілкуванням з тими, що на університет Ужгородський прийшли. Перші місяці, коли з села у нас дитина приходить на університет, то їй старші курси пояснюють, що ти є неповноцінний. Ти є гикаючий такий дикун. Така як каста перші місяці студенти ходять. Якщо вони такі більш там є серед них лідери, то вони інші себе ведуть. А якщо ні, то їм пояснюють. Це дуже курто так і обично. Просто так. Стають такі, що да, ви десь на узбіччі. У нас, в принципі, там, де тебе ніхто не буде дюкати за те, що ти говориш мовою рідною, з досвіду свого знаю,
це Академія греко-католицької Мукачівської єпархії там на полю. Там в більшості є Закарпаття, і там, якщо навіть викладають державною українською мовою, там ніхто тебе не пробує якось казати тобі, що ти лишся того силючества. Знаєте чому? Бо тому що більшість хлопців, що стають священниками, потім йдуть назад до людей наших русинських. І їм зробити з себе все, щоб випалити від себе все це своє рідне домашнє русинське, в городі просто нема підстави основання. А так, наприклад, да, в Ужгороді університетів так воно є. В училищах менше. В училищах в Ужгороді є такі училища, де з села діти вчаться в більшості. Там наоборот, там вони тримаються по-русинськи бесідують. Не? Ну, от. І от тепер Духнович, він це через все пройшов. Тоді було ще більш так строго, бо то угорська мова, то зовсім не русинська мова. Але теж цей світ і закони цього світу вчать. Так? Ти ж можеш так говорити по-русинську, щоб тебе не було чути, знаєте, як скажу, так подеколи, щоб не було чути, що ти з хащі. Ну, пропускай деякі слова, закінчення роби по-українськи. Ну, як за своєго сойдеш. От таке. І от Духнович, то зернятко, коли він каже, що ні. Що не дозволяє нікому своє рідне називати якимось недоречним. О, слово згадав тепер український дом. Не може бути материнська мова людини недоречна. Правда? Особливо на рідній землі. Дивіться, ми, русини, тут на рідній землі. Ужгород – це є столиця русинського народу в Закарпатті. Да? Закарпаття – це і русинський край. І ось щось таке, як недоречність русинської мови, це для мене от зовсім. Да? Але Духнович іменно через це пройшов. Скажіть щось, будь ласка, якраз іменно з такої будительської, мотиваційної лірики або творів його, може п'єс Духновича, там, де він якраз от каже, от той момент, де людина мала бися зламати і втратити, а він каже, от дивись, тут так происходить, коли ти не ламаєшся, коли ти витримуєш, коли ти стаєш і далі йдеш і працюєш для свого народу. Щось таке, знаєте, сучасне слово, мотиваційне. Чому треба для свого народу бути? Пане Валерію. Дивіться, перше, що треба все пам'ятати, перших 9 років інтенсивного навчання Олександра Духновича, він приїхав в гімназію, в школу і в гімназію до Ужгорода абсолютно підготовленою до школи людиною. Він читав, писав, він багато всього знав. І все це спілкування 9 перших років закладалося виключно 2 мовами. Абсолютно живе спілкування виключно русинською мовою. Як би ми її там не називали, діалект ще, але в ті часи, зараз це не має значення, діалект мова. Це живе мовлення. І якщо Духнович писав у той час, навіть в п'єсах, чи в п'єсі «Добродітель превишає багатство», його герої говорять, абсолютно так, як сьогодні люди говорять на селі. Абсолютно. Можливо, якісь нові терміни, модні слова, але основи лексики закладалися у нього якраз в рідному середовищі. Це велике щастя, коли людина має можливість без будь-якого спротиву. Його, знаєте, я хотів би порівняти паралельно. Я поїхав в своє село, Загорб. А це вже таке зачухане село, вже так далеко. Там 2 кілометри до Польщі, а в радянські часи село ніколи навіть асфальт не бачило. І туди ніякі інспектори не приїжджають. І от дитина в молодших класах, я пішов в дерев'яну школу, яка побудована була ще чехами, з дерева. Таких шкіл мало в нас вже залишилося. Я пішов на урок до дітей, там була і моя рідня, вчилися в 1-му, 2-му класі. От що я побачив? Вчителька розмовляла з ними живою русинською мовою. І вони так щебетали, вони так, знаєте, гарно пояснювали, вони старалися, тому що у них був абсолютний контакт і взаєморозуміння з вчителькою. Там якраз в селі
Можливо, це виключення на ціле Закарпаття. Зберіглася ще можливість дитини вчитися рідною мовою. Дома з мамою, дома з бабкою, з коровами, з дітьми, десь знов спілкування рідною мовою. Прийшла в школу і в школі також говориш рідною мовою. А коли вони вже в середніх класах, старших, от там уже починається переучування. А як воно відбувалося? Сидить директор або завуч, або й комісія, а вчителька дає відкритий урок. А вони після того уроку кажуть: Марія Іванівна, а от таке слово ви сказали по-русинськи, а треба по-українськи. І потім, коли така дитина виходить до дошки відповідати, мамою, і кажуть, і коли дитині роблять 10 зауважень, дитина ламається, вона губиться і вона більше не може говорити. От у Духновича величезне щастя. 9 років перших його життя він купався у морі русинської живої мови. Ну і ясна річ, коли готували до школи, він вивчив і церковнослав'янську мову, він її добре знав, він читав Біблію, він міг пояснити багато речей. Безумовно, що це була допитлива дитина, безумовно, що це була неординарна дитина, тому що з самого початку, і ми бачимо все життя, він мав колосальний потяг до науки, колосальний потяг до читання книжок. Він займався самоосвітою все своє життя. Друга, дуже важлива для нас, дійсно те, що в 34-му, 38-му роках, а йому якраз було, що 34-й рік, там було 31 рік, і аж до 35 років, у нього знов появилася можливість жити поміж простих людей. Це були такі занедбані села, це були такі парафії занедбані, куди не кожен священник хотів іти. Тому що якщо в тебе немає родини, то ще так сяк можна пережити. А коли в тебе родина, коли в тебе діти, а ми знаємо, що якщо в родині Духновичів було 10 дітей, то треба чітко розуміти, що в кожній родині в ті часи народжувалося по 7, 10 і більше дітей. То значить прийти в таке село, яке не може утримувати, це жити на, ну я не знаю, це жити впроголодь, так би сказати. І безумовно Духнович витримав це, і от в цей момент він знов зблизився зі своїм народом. Він знов, уже як людина, який 30 років, він бачив, як люди живуть, як вони себе тримають, як вони ховаються. Він бачив, як вони тяжко працюють, як вони співають, як вони знаходять радість у тих тяжких. А я ж не забувайте, що це все ще урбарій, кріпосне право, багато інших обмежень для людей. І от він серед людей, і він на селі священник, помічник, у нього вже тут виростає оця розуміння місії священника на селі. Так. А от, пане Валерій, от іменно той момент, да, де наш будитель Олександр Духнович нам вказує той такий переломний момент екзистенціальний, де є те, що що таке будительство, ще раз, да? Це є, він сам пережив таку переміну, да? Через якісь обставини людей. І він пробує стати тим точкою переміни для людей свого народу. Тобто не для всього, але щоб появлялися теж такі в народі серед русинів, котрі би хотіли жити для просвітництва свого народу. От ви тепер сказали, і мені ті моменти дуже такі важливі показалися, що він в село пішов, да? В селі жив. А ще урбарі, кріпосне право. А що таке село? Село для русинів. Священник. Що таке там старослав'янська мова в церкві, котра співається? Що таке те, що те, що ти є русином, то є цінність деяка. То є великий дар.
І то варто багато чого. Для людини, котра є кріпосна, то може да, це віра в Бога. І те, що ти не дарма є в цім світі такий, як ти є, це може єдине, що ту людину тримле і її достоїнство береже. Правда? Так, ну, самим собі. От будитель Олександр Духнович, котрий працює для свого народу, для людей, він приходить в село, він пише для них вірші, він учить. Моя така наукова позиція, як краєзнавця, дослідника, любителя. Да. Я папірів ніяких на то не маю виданих ніяким комітетом і університетом, що би це не означало, що Олександр Духнович, от у нього в селі були діти, котрих він хрестив, котрих він учив, потім там Павлович далі, да, теж був. Вони коли попали туди, де ну, може, ми так перескочимо трішки, трішки зв'язуємося з діаспорою нашу, американську, да? Пане Валерій, може? Чуть-чуть, да? Бо що писали в американці ті, котрі були з Духновича? Діти. Або хрещені Духновичем, або вчені. Да? Або їхні батьки казали, що Духнович тебе хрестив, і пак ти в школу до нього ходив. Там, і вони в Америці що розказували потім, як це все вертали. Були такі, котрі хрещені Духновичем, потім в чехословацький період верталися сюди і тут великі діла робили. Та, і такі, котрі збиралися там в Прагу, в парламент, Сенат Пряшівщини. Ті, котрі тут, до котрих досягло будительство Духновича і його далі тої плеяди учнів, але і не думаю, що плеяди, не всі його учні були. От Василій Попович це не учень, да? Єпископ Духновича, ну, але буде соратник, теж будитель. Да? Є такі, котрі сверстники, що були з ним разом. Ну, але вони разом були, да? Там ви ж можете перерахувати 40-50 людей, котрі теж будителі, да, наші, і сучасники Духновича. Да? Вони вірші писали, вони видавали, вони щось там казали. Великі речі в ті часи робили, коли треба було, йшли до Франца Йосифа, там разом токмитися за русинські справи і діла, щоб якось то вирішувати. І ось ті, котрі тут попали під той вплив, не як вплив, до котрих доткнула будительська діяльність Духновича і інших наших будителів. Вони попали в Америку, дуже тяжкі умови, працювали там шахтерами, працювали там, вони працювали на заводах сталелітейних, не знаю, як правильно сказати по-русинськи, українською. Високий На пець. гутах робили. Як ті люди там, котрі описують іменно от з села того, де Духнович служив, вони описують, що вони там зорганізувалися так в тому форматі, що як Духнович казав, треба робити, вони там раз і зробили багато речей. Тут це було неможливо, бо організаційна діяльність серед людей була взагалі якби на ноль помножена, бо не було не грошей нічого. Серед духовенства заборонено, або великі там треба було платити пеню, щоб займатися, наприклад, щоб газету, котра мала право якісь політичні описувати якісь діяння або якісь точки зору, мали платити налоги якісь більше, навіть зібрати на це не могли. І от в Америці описують, що вони зорганізувалися, і в Америці ті якраз учні Духновича і соратників Духновича, ті, котрі під вплив Духновича попали, котрі з ним зустрічалися, котрі в Пряшеві з ним зустрічалися, чи зустрічалися разом з іншими будителями, вони там зорганізувалися в перші православні громади. Там. Да, моя точка зору як науковця-любителя, що тільки розгром общества Василія Великого, непромовно мені йдеться, да, в світогляд тих діячів, що тоді мовою займалися, а про релігійний світогляд внутрішній, то на Закарпатті повернення в православ'я, відновлення православ'я, воно почалося безпосередньо в 1870-х роках велике. Тільки знищення
Декотрі кажуть, ну, люди їх не розуміли, їх не підтримували. Якщо люди їх не розуміли, не підтримували, спецслужбам угорським тодішнім не треба було їх так нищити і депортувати з Закарпаття в таких об'ємах наших письменників. Правда? А якщо наших письменників брали під руки і вивозили з Ужгорода, із Мукачева, із інших міст, наприклад, там і навіть з Пряшівщини, вивозили на території, де не проживають славяни, да, без права контактувати сюди приїжджати, лишили нам 3-4 пенсіонерів, а всі інші, котрі просто відмовилися, да, російською мовою їх основатися, тих лишили жити тут, так, хто тільки на угорській жив. Тому що боялися, що наш народ все ж таки до православ'я будуть вертати, а в Америці це вже почалося, і воно почалося сюди люди вертати, і тоді отак ті всі моменти. От один із великих діячів, я зараз фамілію не скажу, але той, котрий оформив на себе землю, і той монастир, котрий був там от на Словаччині, православний монастир, де Почаївська лавра, коли збіжала від комуністів сюди, да, і вона мала видавництво навіть своє, може ви будете знати. Воно Мала знаходилося книжки. тут на території Словаччини, Росинське Ладом... село. Ви пам'ятаєте? Ладомирів. Ладомирів, да. От там була така проблема, що священники були не з України, да, не з Галичини, бо їм гражданство давали чехи, а вони були білогвардійці-іммігранти, а їм чехи громадянство не давали. І вони могли, Ладомирі не могли зареєструватися. І тоді вернувся один із Америки, той, котрий був хрещений Духновичем, а вчений Павловичем. Він там на себе то реєстрував, а потім ще й був, здається, і в тому депутатом. Чи не жидовська його фамілія буде? Я зараз не пам'ятаю, але Да, я пам'ятаю. би не збрехав. Ну, але він описує, він каже, мене Духнович хрестив. Я каже, мене Павлович в школі вчив. Да? Це він описує там в 25-му році якось. От такі люди, от будителі і їх роль, яка вона відіграє. Давайте згадаємо трішки. Ви розкажете, чи мені лучше би, щоб ви, щоб я задовго. Як Духнович розказує, як коли він книжечку свою привіз в Мукачево на освячення кафедрального собору, а там затикали, коли священник пробував по-русинськи говорити на празднику освячення собору, він почав говорити, почали свистати, кричати на нього, потім битися почали. Розкажете? Ну, я цю історію не так добре знаю, але якщо говорити за будительство, то я би сказав, що це іронія долі, але Духновича будителем зробив угорський лібералізм, якщо так сказати. Але перед тим, як свою думку аргументувати, я хотів просто поспитати вас, чи могли б ми зробити невеличку паузу? Мені треба просто поміняти, зарядити телефон. Скільки хвилин, кажіть? Ну, 5 хвилин. 5 хвилин? Ну, давайте саме, але я постараюсь недалеко від теми. От це закінчу, добре? Секундочку, я себе верну, аби ви могли втікти. Так, пане Валерій, все. Ви вільний тепер? Тепер я в кадрі. Ну, Духнович привіз за 1851 рік свою книжку, котру на Новий рік видавав він. Ту саму книжечку, там, де є от, вірш «Вручання» пане Валерія. Ми зараз давайте включимо і послухаємо, як пан Валерій читає спеціально до цього євлею, записану ним. Так, я знайду. Угу. Момент. Надіюся, що не дуже скучно буде. Будемося пробувати вертати багато разів на тему якраз будительства. Сьогодні день народження будителя. Не день народження любителя, не день народження писателя, не день народження художника, перекладача, якого.
хоч він багато різних речей робив, але дуже багато є в ті час саме жили люди, котрі робили то саме і ще більш влучно, більш вдало. Натомість Духнович був єдин, хто в такий відвертий спосіб і так від серця і в своїх віршах висловив те, що якщо ж Господь Бог дав тобі бути русином, то не сумнівайся, їм варто бути. Не ганьбись того, не стидайся, нікому не дай себе принижувати, нікому не давай собі вказати, що ти є недоречний. Знаєте, от у мене особисто таке, ну, тяжко уявити, але світ такий радянські часи, да? Материнська мова, мама моя, мами мама, є українка, козачка від Києва. Тобто материнська моя рідна мова українська. Але на дух не переношу, коли хтось спробує зробити вигляд, що російською мовою спілкуватися, це недоречно, якось так через губу по-українськи робить щось. А коли питаєшся тої людини, в чому справа, а оказується, він сам з дому знав тільки русинську, але так запалився на якомусь етапі життя, що так з себе випалював ту русинську мову нашу, да, котра є закарпатська, русинська, да, що тепер не може зупинитися і ходить, випалює з інших людей. Да, дуже мене то якось коробить, коли людина сама, знаю, що до того, як прийшла в училище чи в університет, говорила з села по-русинськи, виключно по-русинськи, тільки нормально, без помилок, без акцентів, а тепер сміхується над другими людьми, що вони говорять по-русинськи, чи вказують, що то недоречно, там не державно, не патріотично, і всяке таке. Так от Духнович був той, хто казав, що не дай собі себе переконати в тому, що твоя материнська мова, мова твого народу русинського, що це є недоречна або якась другосортна мова. Що вона не заслугована, то, щоб її поважати так само, як всі мови цього світу. Що так само поважати, як мову англійську. Да? Ну, так візьмемо, чи мову французьку. Духнович якраз був про те. Духнович, да, не будитель. Він є будитель Духнович, сьогодні день народження. Пане Валерій, да, я про ту історію не розказав, а так от, що сьогодні день народження не мислителя, не писателя, не художника, не бродителя, котрий бродив, десь там ходив, прятався, не учителя, не публіциста, не секретаря, не канцлера, да, бо є багато інших людей, котрі робили це набагато ліпше. Талановитіше і результату більше. Він вартий нам сьогодні тільки одним. Якщо згадаємо, що ж він нам сказав на рахунок того, а як це пробудитися? Як, пане Валерій, пробудитися? Ну, Давайте дивіться, от іменно з цього моменту зачніть, будь ласка, да? Як це пробудитися? І так, давайте от бліцкрігом попробуємо, спочатку не зробили 5 хвилин, і ви закінчите словом «пробудитися треба от так». А ну, давайте, будь ласка, прошу. А ну, бачите, я не такий простий, пане Валерій, для того так питання формулюємо. Знаєте, журналістика є така річ. Я мушу узнати, що нам Духнович лишив такий лайфхак, як пробудитися. Давайте так, знаєте, в одну хвилину вкладуся про Мукачево. Він тоді не продав ні одну книжку. Він притарабанив собі таку, знаєте, в'язанку, здається, він казав. Як книжечка називається, да? На 1951 рік. Календар ще як називається? ага, від літературного заведення Пряшевського майже, так ми маємо на А як увазі? назва його? Альманах, Ну, да? Що? Поздравлення русинов на год такий-то. А, о, да. Поздравлення Русинів на год такий-то. І от Духнович каже, приїхав в Мукачево, тоді святили Успенський собор, Мукачевський греко-католицький, котрий там було колись давно фара, потім собор построїли, коли перевезли, єпископ в Ужгород переїхав. І він привіз з собою книжечки, таке вручання на Новий рік, щоб там роздати, продавати. Каже, ні одну книжку не купили. Каже, не одну. Каже, коли всі там вітали єпископа, много літа казали, там хвалили все в світі, правда? Ну, починаючи від того, що хвалити кажуть, як, да? Як то при тому, да, що каже, товариш Сталін сказав радуватися, починаючи від того, що ніколи би Успенський собор не стояв, і щоб не велика угорська держава Святого Стефана. Да? Тобто перше треба державу, мера, потім всіх, але все по-угорськи було. Ну, і встав один священник, Духнович каже, і почав по-русинськи. Да? Щось таке, що я вітаю, там, владико,
священники, там, благочинні, народи наш. І священники почали свистати. Перекрикувати, кричати державною, державною, модьор. Він почав опять говорити, його опять кричати, перебивати. Потім Духнович каже, коли закінчилось, встали за стола, біля нього зібралися священники, і там були ломані стільці, билися. Його прийшли бити. Його били того священника. За те, що він посмів. А він казав, коли там далі через крики гвізди казав, каже, ми живемо для нашого народу. Каже, тут більшість народу русини. Це, здається, було не на обіді, де якщо там народ був, це, здається, було таке, або що на вулиці відбувалося, ну, що біля церкви, да? Він каже, тут люди, наші, більшість людей, ми для нашого народу, для російського живемо. Вони не є угорці. Його били потім. І Духнович, коли від'їжджав, ту фразу точно будете пам'ятати, він казав, пройдіть десятиліття, каже, може там 50 чи 100 років, і мої книжки, котрі я сьогодні не продав ні одну, вони ще сподобляться моєму народу. Це пам'ятаєте, да? Ці говоритки. Це якраз з того моменту Мукачева. А тепер, будь ласка, 5 хвилин, пане Валерій, да? Який лайфхак, яку хитрість таку Духнович нам сказав, як то пробудитися з того сну? Я ставлю 5 хвилин, і ви закінчуєте, да? От так Духнович нам казав, треба пробуждатися з того сну. Да? Тепер 13, 18 хвилин, 5 хвилин ви відкриєте нам з Духновича на любому отворі. На любому отворі. Як пробудитися? Прошу, пане Валерій. Секундочку, я вас включу, бо вас може не видно. Так. Секундочку, я так, провіряю. Ще раз, у нас тут камера немножко. Так, все бачу. Все бачу, ми на місці. Так, тепер я вас включаю, щоб ви були самі. Так, плюс 1 хвилина. Пане Валерій, 6 хвилин даємо, так? Як пробудитися? Знаєте, я весь час маю якусь проблему, тому що я вже роки не говорю по-українськи, говорю по-русинськи. І я деколи думаю собі так, і думаю на одному язикові, переходжу на український, так починаю думати по-українськи, пробую перейти на русинську бесіду. Це ніяка не проблема. Але, знаєте, я хочу сказати, в цивілізованому світі на ці речі не позирають. Якщо ти хочеш говорити тим язиком, говорь, але не забувай за своє. Оце те, що відрізняло, наприклад, Духновича від, наприклад, Шандора Петефі. Шандор Петефі має посмертно стільки слави, він самий великий угорський поет. І вже ніхто практично не говорить, що у нього і мама, так, з Турчанського комітету, чиста словачка, і батько словак із тих дольноземських словацьких територій, які сьогодні знаходяться на території Угорщини. Так от, феноменально. Етнічно Петефі був словаком, став національним героєм Угорщини, і в Словаччині ніхто ніколи навіть не подумає, щоб Петефі поставити пам'ятник, хоча б один маленький, або вулицю назвати ім'ям Шандора Петефі. А напроти ми маємо Духновича. Лідер маленького народу, який не пішов до другого народу, який залишився із своїм народом. В одному з віршів він так і писав, що «Кілько я переніс всяких тих ударів від врагів, і своїх, і чужих, ударів природних, і від чужих, і від родних», так він пише. І по смерті Духновича люди тримаються за Духновича. Ми хочемо, щоб у нас стояли пам'ятники. У нас стоять пам'ятники в Пряшеві, в Ужгороді, в Мукачеві, в Колочаві стоїть, в Севлющі стоїть. А скільки таких не залишилося пам'ятників, які планувалися іще перед війною поставити? От чому це відбувається зараз? Чому люди дійсно люблять свого Духновича? А тому, що ми кажемо, в той самий критичний момент він був із своїм народом. А як це все сталося? Ну, мабуть, сама освіта угорська, вона його якби
з одного боку, вона допомагала йому, тому що він читав багато книжок, в тому числі і угорськомовних книжок. Ясна річ, що він знав і інші мови, і прекрасно володів тими мовами, спілкувався, читав багато. І в нього була прекрасна бібліотека, яку він подарував Краснобродському монастирю. Але от дивіться, кілька дуже важливих речей. Перша річ – це угорський лібералізм, який формувався паралельно. От Духнович уже наблизився до свого народу, а ми бачимо, що ми бачимо Сейм угорський, який засідав тоді у Братиславі, сучасній Братиславі, 1800, здається, 65 рік. Говориться про те, що на території всієї угорської землі, тобто угорського королівства, вводиться державна мова, єдина державна мова. А він представник національної меншини, грамотний. А він питає, ну а русини? А русини теж будуть вчитися по-мадярськи. Тобто мадярська мова вже приходить не тільки в Ужгородську гімназію, вона приходить до кожного села. І друга річ, що формується так званий угорський патріотизм. Що значив угорський патріотизм у розумінні тогочасних людей? Фактично, це угорський сепаратизм. Тобто всі актери, політичні актери угорської історії того часу були сепаратисти, які виношували ідею незалежної Угорщини, яка звільниться від Австрії, яка буде в рамках Угорського королівства, збудує свою окрему державу. І оці ліберальні деякі гасла, вони були популярні серед молодих людей. Пам'ятаємо, наш Олександр Павлович захопився ними. Той самий Шандор Петеф і Словак теж захопився. І говорили вони тільки угорською мовою. І всі вони були антигабсбурзької або антиавстрійської направленості. Вони не розуміли одної річі. Ми всі входили в той час в епоху націоналізмів. А це значить, що не можна збудувати на території Угорського корольства мадярську державу. Це значить, що вона буде розпадатися на стільки частин, скільки там є народів, які формуються як нації. І якщо в цей час формувалися словаки як нація, русини як нація, хорвати як нація, серби як нація, румуни як нація, це значило, що всі ці периферії Угорського королівства не захочуть, не будуть бажати прийняти умови Угорського або Будапешта. Вони казали, ну добре, в Угорському королівстві ми були рівні. Але зараз, коли ви хочете збудувати свою угорську державу, ну і будуйте на своїх етнічних територіях, а на наших етнічних територіях ми збудуємо нашу державу. І от це якби перекличка, так? І появляються оце просто-напросто гімни сербський, хорватський, словацький, чеський, русинський. Всі заявляють. І я хотів би ще одну хвилину попросити для себе. І ще одна важлива річ. Якби Духнович в цей час залишався в Ужгороді, от його би затюкали. Але він був в цей час у Пряшові. А саме Пряшов стає центром, от тим центром русинської національної праці. І поруч із русинами там є союзники словаки. Їм двом, і словакам, і русинам, і Духновичу у цьому контексті, скільки багато у нього було словацьких інтелігентів, будинків, саме в цій ситуації він наважився разом із словацькими будителями на повний голос сказати, яка би там не була, хочете будувати сепаратистську угорську державу, ми підтримуємо цісаря, але
на нашій території. Ми живемо уже тисячі років. Це наша земля. Я русин был, я русин єсмь, я русин буду. Я родився русином, чесний мой род, не забуду, останусь його сином. Отак угорський лібералізм в якійсь мірі сформував будительство Олександра Духновича. І він порозумів момент. Саме у цей момент треба починати національну роботу, тому що її розпочали словаки, хорвати, серби. А у нас не було отих великих громадських організацій. Він був практично сам. Ну і ще Адольф Добрянський, може. Угу. Ну, дякую. Пане Валерій, ми все одно в то питання не вийшли, ми задавати будемо ще раз, да? Який є лайфхак Духновича, як пробудитися, да? От, але перекладемо трішки далі. Зараз вас попрошу продовжити цю тему, да? От я, як з його біографії, з його історії почерпнув, що Олександр Духнович, те, що він не угорець, і те, що буде для свого народу жити, і що в серці у нього тепер буде російський народ, він то вирішив і зрозумів його, то знаєте, у Львові, як він описує. Не? Тому що народ тоді, там тоді теж починалося серед полонізованої суцільної інтелігенції, духовенства, рух теж звернути увагу на людей. І Духнович теж то порозумів, що є то, і він теж не горець, але от іменно як зараз далі попрошу вас продовжити, зробимо трішки таке виступлення. Ви продовжите, будь ласка, те, що саме політичний світогляд будительства. Да? То, що ви почали тільки сказали трішечки, ви знаєте ту тему набагато глибше, правда? Тому що Духнович працював політичним представником, да? Він там у парламенті, чи як це називає, там десь їздив. Але спочатку так я свої такі коментарі, теж з питанням таким, як завжди, да? Щоб за що зацепитися, а ви можете продовжити з будь-якого із тих елементів. От ви от тепер казали, що там є епоха така, знаєте, там відділятися, хотіли одне від других, хто другий. Мені здається, знаєте, от я тут є в декотрих фундаментальних речах, знаєте, я, котрий найменш вчений людина з російського світу буде, і найменш папір'ями, так сказати, підтверджено, що в мене документів, всякі там бумаги, дипломи, всяких я там ніч не маю, правда? Ваше знає, якими то трудами і в якому віці вам вдалося тільки, да, от доцента з русиністики отримати, якими великими трудами, як то є все, да, це не просто якийсь університет закінчений, да, там фізфак чи філфак, ужгородський, ви потім уже русиніст. Ви насправді дуже багато вивчення іменно русинської тематики вклали і через це захистилися тепер, да, і у вас є книжок скільки, да, по русиністиці виданий. Ну, дивіться, я от з Павлом Магучем згоджуюсь в одному моменті, да? Хоча, наприклад, декотрих зовсім не погоджуюся з ним. В тому моменті, що русинам не йдеться про одне. Ніде і ніколи. Це наратив створений тими, котрі працюють про асиміляцію русинів. Русинам взагалі не йдеться про сепаратизм. От слово совсем. Русинам це не цікаво. Русини розуміють, що вони не збудують тут собі, розумієте, Монако, да? От Рахова до Ужгорода. Ви знаєте, хто не зроблять собі якусь. Вибачаю, секундочку, дайте, щоб. Да. Що вони не збудують це, що вони не переможуть 3-4 держави, да? Вони не нападуть на Польщу і Угорщину і скажуть їм, тримайтесь подалі, тут будемо стояти ми. Русини є адекватний народ, вони розуміють, що вони будуть в більшій країні. Да? І Україна, наприклад, чому русинам подібне, бо то з будь-якого погляду, то найближче в культуровому і релігійному плані країни і народ. Варіанту ближчого нема просто. Ліпшого бути не може. Да? І провокатори, я так давайте так скажу так, вороги України працюють над тим, щоб серед русинів постійно можна було робити вброси, що русинам потрібен сепаратизм. А він якраз тільки русинам не потрібен. Він потрібен тим, котрі мнять себе, що вони проукраїнці. Бо якщо ті, котрі кажуть, що вони проукраїнці і борються і ловлять сепаратистів, вони не зможуть постійно вкидувати слово сепаратизм, їм зарплату перестануть платити. І уволять тут з нашої вулиці Довженка чоловік, мабуть, 30. А внештатних ще 200.
з Ну, ви університету, знаєте, десь 60, наприклад, скажуть, що тепер живеш на свою університетську зарплату і всяке таке, і не приходь, будь ласка, тут в газетчикам і всім іншим. Якщо вони не будуть підтримувати постійно же русини, кудись пробують одорватися і кудись прийти. Тому русинів це взагалі не інтересно. Угорці може хотіли відділитися від Австрії. У угорського народу велика традиція боротьби проти Габсбургів. Там 200 років такої боротьби було, що ну, лоб-лоб. Да? Австрія зуміла угорців упхати в Румунію. Да? В принципі, аристократія, котра така незалежність коментальна, котра покоритися не хотіла в ніяк, вона ушла на румунські землі, і там, ну, яси завжди жили серед румунів, да? Ще якісь такі вклопні угорські. Але, в принципі, що таке була Трансильванія? Це Трансильванія була в ті часи, да, там 16-17 століття, це є держава румунів і русинів угорської аристократії. Правда, да? Ну, ті, котрі себе були угорцями. Ференц Ракоціп, останній, котрий захищав до упертого, боролися тут ті 200 років, як кажу, у 1515-го приблизно така, що війни було нещастя, і до 1710-го, 11-го, коли була програна війна окончательно, що предложили Габсбург і Ференцу Ракоці? Ми тебе ставимо не тільки князем Мукачевським. Ти будеш Угорщиною правити. На коліна ставай, присягай нам, швабам, і ти будеш над угорським народом. А він сказав, я присягати не буду. Він пішов на вигнання. Велика людина угорського народу, але сьогодні пробують то розділити або заміксувати, запутати. Русинський народ так само тоді опирався Габсбургам і повністю в складі і підтримував ці частини угорського народу, ту реформатську, да, і котрі були там. Можна розказувати цілу історію, ну бо там, а давайте врахуємо турецький феномен в тому всьому. Можеш враховувати. Але люди, котрі не хотіли пересягати кесарю австрійському, а якось умовно там тим туркам подчинялися, не подчинялися. Мені здається, взагалі турки небагато мали до впливу в Мукачеві. Вони не вирішували, то, що буде в Мукачеві в замку, а попід замком, ні? А от австрійці, котрі сюди прийшли, вони мали зовсім інші плани. І Ференц Ракоць сказав, що він не погоджується бути васалом швабським. І він пішов на вигнання. Цей помер, похований був деінде. Ілона Зріні, да, котра захищалася в Мукачевському замку. Жанна Дарк русинської землі, хоча угорського народу і Трансильванського князівства, да, котре захищалося кілька років тут. Ференц Ракоць каже, русинський народ, котрий до упертого до кінця бореться, да, у всіх тих війнах. Ті 200 років, в принципі, великі битви, котрі відбувалися, великі сраження такі, котрі армії відступали, наново збиралися війська, 200 років, вони постійно йдеться, каже, і тут, де Закарпаття було, в той час збиралися найбільші обози. Звідси йшло найбільше військо, тут був найбільший опір, тут найбільші місяці роки держалися і не піддавалися. Каже, австрійському кесареві ні один народ не опирається стільки часу, як Мукачевський замок стоїть. В Європі. Ніхто не може заперечити йому в Європі. Там, де він хоче прийти, там він приходить. А тут в Мукачеві йому не здаються. Ну, а потім все ж таки впало і це. Да? Так от, якщо так взяти, русинам не йдеться про сепаратизм слова зовсім. Навіть коли Духнович там зустрічався, Духнович розумів, що він не збудує собі незалежне Закарпаття, там, ну, навіть, допустимо, до Попраду. Допустимо, навіть там з Лемковином. Що цього не буде. Розуміли люди. І ні тоді, і не тепер, що ми маємо бути разом з іншими народами. Варіант тільки в тому полягає, чи ті народи будуть нас якось поважати, чи будуть, як кажуть, лівити зовсім, да? Що не сприймати як існуючий феномен. Да? Якщо ти тут є, біля мене, і громадянин, ти зовсім не можеш бути русин. Да? Ти можеш бути громадянин наш загальний, да? Там, так, узагальнений, обобщений. Ну, і тому я би, наприклад, так от цими речами дуже обережно взагалі державобудительство, державостроїтельством і навіть в історичних перспективах в русинському середовищі би не дуже б так це. Тому що використовують завжди для того, тільки щоб надумати опять якісь
чому ми мусимо діточкам русинським в першому класі не дозволити всі предмети по-русинськи? Щоб прийде дитина і не могла просто по-своєму, по-домашньому, по-русинськи говорити. Чому? По русинам постійно треба сепаратизм і строїтельство державне, і вони думають. Тобто цей наратив вкидують ті, котрі хочуть не дати, щоб книжечка Духновича, починаючи для читателів, дітьмеся читала в першому класі. Їм вдається це спользувати. Коли мені кажуть, а ви знаєте, що є сепаратісти? Але потрібно воно тільки Міністерству освіти України, це слово про сепаратизм, щоб не пустити в перші класи русинську мову, хоч взагалі, яка б там була. Кому ще потрібна взагалі ота, історія про сепаратизм русинський? Взагалі нікому не потрібно. Можна? Пане Валерій, продовжіть, будь ласка, як Духнович став ще діячем, не просто таким культурним, але також такого масштабу, що от русини мають відстояти свої політичні права, але останнє речення моє, да? Вибачаю, що так затягую. Політичні в тому розумінні, що любі громадянські права – це політичні. Тобто, що русини мають зафіксувати, що в австрійській державі вони теж є, і вони будуть русинами. От Духнович попав в виборчий орган, був направлений від Пряшевської єпархії, тільки благодаря тому, що він попав в Пряшев, ви сказали, не? Останні слова. Продовжіть, будь ласка, це, як він попав в таку політичну заангажованість угорської держави в ті часи. От, далі, будь ласка. Ну, перш за все, в Пряшові дихалося набагато вольніше, як в Ужгороді. Тому що Ужгород і ця частина, вона була, тут русини були і з угорцями. Але Пряшів, там були словаки, русини і угорці. І ще й шваби були, так? То там оці ліберальні якісь можливості або ліберальні цінності легше було відстоювати. У тебе були союзники. Але в цей самий момент треба порозуміти, що тут величезна помилка Кошута. Тому що Кошут заявив, що тільки той, хто стане угорцем, угорським патріотом. А стати угорським патріотом – це треба було прийняти декілька речей, як за основу. Що угорський лібералізм не може розвиватися в рамках австрійської держави. Автоматично ми, угорці, маємо звільнитися з-під опіки австрійської держави. Іншими словами, ми маємо утворити свою окрему державу. Вся ця угорська політична еліта, що б вона не говорила, але в кінцевому рахунку вона знала, що вони хочуть мати свою окрему державу. І інші представники національних меншин, як то хорвати, серби, словаки, русини, румуни, євреї, вони мали також декларувати свій угорський патріотизм. Він заключався в тому, що і вони хотіли би стати сепаратистами. Але питання, а що чекає на русинів, от як на русинів, от в якій такій, знаєте, умовній угорській державі? І от тут Кошут зробив велику помилку. Він не пообіцяв національним меншинам рівним щотом нічого. А якщо він не пообіцяв нічого, фактично русини втратили будь-який інтерес до цих процесів. І подивіться, якщо Кошут пробував взяти пробував взяти Пряшів, то Пряшів від Кошутового війська боронили словаки, русини і ще маленький такий загін чеських вояків, який був розквартирований якраз тоді у Пряшеві. Подивіться, не маючи жодної мотивації воювати за угорську незалежність, за іти проти цісаря, хоча в Австрії вже розпочалися певні зрушення. Ми бачимо парламент, так, ми бачимо
що по наших школах було розпорядження перейти на світський шрифт, що починали печатати перші русинські крючки, і аж в 49-му році цісар об'явив, що може бути окрема автономна русинська область. Так от, ті русини, які не бачили в угорських пропозиціях нічого раціонального для себе, тому що угорці декларували, що єдина державна мова буде угорська, ви маєте стати угорськими патріотами. Як проголосували русини? Маленькими групами по 20-25 чоловік всі хлопці пішли в ліс. Вони відмовилися йти в Кошутове військо. І сказали, що є два варіанти: або буде наведений лад австрійським військом, або, як в 49-му році вийшло, що зайшла російська армада генерала Паскевича, і фактично Кошутове військо відступило ближче туди на дольні угорські землі. От в цій ситуації, безумовно, треба було збудити свій народ. Треба було кожному пояснити, що тобі нема що шукати в угорському патріотизмові, тобі нема що шукати в якійсь тим ефемерній угорській державі, тому що у тебе там немає жодних прав. Запам'ятай, ти на цій землі русин. От так і появилася ідея не тільки у русинів. Інтересно, що і в чеській, і в словацькій історії в цей час появилось те слово «будитель», яке вже мало значення як національний патріот, патріот, який працює в національну добу, який фактично будить свій народ. А механізм, як це робити, через поезію, літературу, через драматургію, через школу, через підручники, через театри, а можливо через літературні общества, через якусь таку подвижницьку культурну роботу. Це вже інше. І Духнович і тут був першим, він все це використав. Не було жодного, от якщо чесно, не було жодної ніші, яку б ми б сказали, а от це можна було використати для будительської роботи, а Духнович цього нічого не зробив. Все зробив. Абсолютно все. І всюди він залишився як перший, той, який дійсно відкрив очі простим людям. І його вірші у цей момент почали звучати по наших селах, поміж нашу просту сільську інтелігенцію, в першому ряді, в першу чергу це були молоді священники, які загорілися тими самими ідеями. І от так зароджується оця перша, власне, група русинської інтелігенції, яка сформувалася в 50-53 році в Пряшеві в рамках літературного заведення Пряшевського. І в'єдно з іншими слав'янськими народами австрійської держави на противагу угорському націоналізмові вони почали декларувати отаке австрославізм. Ми слав'яни в австрійській державі. І Духнович теж, якщо почитати, наприклад, його вірш «Орел», це той самий орел, який є сьогодні на прапорі у австрійської держави. А орел, який може спокійно сісти на високі скали наших Бескидів. Тому що вони стали всі адептами такої теорії або направлення, як австрославізм. І так з'являється, власне, ця вся річ. Духнович був першим, він це все запустив, і безумовно, що він встиг і гімн написати. Хоч, ясна річ, не писав ніякий гімн, він просто декларував, що ми є русинами. А якщо говорити про сучасний сепаратизм, якщо перекинути мостик,
ви прекрасно розумієте, що хто на Закарпатті породив сепаратизм. Перший, хто породив сепаратизм, я не чую вас. А тепер мене чути? Тепер Так. чути. От на Закарпатті сепаратизм породив, Якщо ви виконуючи обов'язки голови групи по виконанню плану вирішення питання русинів українців. ні, Тому що тільки це ні. Да, породив. Ви будете мати на увазі, що ще раніше, ще скоріше. якщо дозволите, я скажу. В розумінні сьогоднішнього дня. Так. Чи вам йдеться 91-й рік там? Ви знаєте, навіть Сьогодні 90 цей наратив існує тільки тому, що він є потрібний для того, щоб була причина, чому можна заткнути кожного русина, і все. Це є просто такий козир, котрий вони собі тримають, але виймають цей козир тільки ті самі люди. На жаль, в вони погонах. Розумієте, можуть або біля них. Прошу, давайте ви. Дивіться, от як виходило Закарпаття із Другої світової війни. На одному боці Ялтинська конференція чітко задекларувала, що і гарантами були Сталін, Черчилль і Рузвельт, що Сталін візьме собі тільки ті території, які були Радянським Союзом на 39-й рік. То значить, це буде Галичина, це буде Буковина, це буде Прибалтика, ясна річ, Україна, Білорусь. А Закарпаття має дійти до Європи. Утворилася до Чехословаччини. Коли розпадався Радянський Союз в 90-му році, треба було провести референдум, ініціатором його був Горбачов, цілосоюзний референдум для того, щоб всі, а так Горбачов бачив, йому так бачилося, що всі зараз захочуть жити в Радянському Союзі реформованому, новому, демократичному. Для цього потрібен механізм референдуму. Горбачов спустив цей референдум на республіки. Виникли нові віяння. В Україні теж треба було провести цей референдум. Значить, уже Леонід Макарович Кравчук підключився до цього референдуму. І всі планували, що цей референдум пройде легко, просто. Це формальність. Треба, щоб всі регіони України, чи власне ті регіони, які є проблемними, в першу чергу Закарпаття, щоб люди, які вже є українськими патріотами, хочуть жити в Україні, щоб вони просто легко проголосували, щоб у руках у держави були козирі. І от тут сталося те, що сталося. Історична пам'ять русинського народу. Люди не забули, незважаючи на тоталітаризм 40 років, вони не забули своєї історії. Вони в тому числі вчили Духновича на пам'ять. І вони сказали, що ми хочемо автономію. І от це, коли всі карти були поплутані, коли всі плани були поламані, і породило те, що місцеве населення виявляється сепаратистами. Якби вони не проводили референдумів ні державного, ні республіканського, я думаю, що ми би на сьогоднішній день були зовсім в іншій іпостасі. А так вийшло так. Вони самі це запропонували. Ну а пішло не так, як вони собі це зробили. І тому з того часу вони не можуть вийти з цього. Тому що є, треба чітко сказати, Закарпаття прекрасний, милий край. Ну на підставі чого воно увійшло у склад Радянського Союзу? На підставі анексії. А це значить, що треба мати серйозні документи, щоб ця територія відносилась до тої чи іншої держави сьогодні. А якщо цього немає, значить весь час треба місцеве населення, ну так, м'яко кажучи, утворюючи різні проксі-організації, лякаючи населення якимись. А чим можна лякати місцеве населення? Сепаратизмом. Тому вони весь час повторюють сепаратизм. А
от біда в Україні, і русські сепаратисти всі пішли на війну. Мгм. Який же це сепаратизм? Пане Валерій, от дивіться, да, ну, тяжко русинську тему, як так, знаєте, тяжко загнати русинську тему в Духновича, да? Тяжко, а ще тяжче загнати вообще туди, де було політики. Дуже тяжко. Да? Ну, я, наприклад, є сторонник того, що вже можливо це є. Неможливо. Зрозуміло, от що ви тепер останнє сказали, що ви підкреслили, що ну, чому, наприклад, всі ті русинські, так кажеться, ті путі, так як народу вибраного по пустині, ті сирокрічні русини мають всі ті тяготи, котрі на них так впали, да, за останні часи, і чому так в Україні, що я то для себе так формулюю, що не Україна як центр держави, да, не може сформулювати позитивне своє ставлення до русинів в позитивному ключі. Не йдеться про те, там, на який рівень визнання того, чи там допуску того, чи школи, чи щось там, да, там культурні, некультурні, але взагалі позитивне ставлення. Позитивне ставлення може бути, да, навіть без зведення там російської мови в школи. Правда? Може бути позитивне ставлення? Безумовно, любі Може. форми. Но чи може бути законодавче, врешті-решт, публічно на цілий світ там вказано, наприклад, що це, що ну, я би теж все ж таки туди поки що не ліз, да, наприклад. Чому? Тому що не вирішене питання, опять там буде більше спекуляцій, а вирішити в якийсь добрий спосіб. Чути мене, да? Секундочку, зараз бим я вас чув. Будь ласка, кажіть. Я хотів би просто цю тему одним штрихом закінчити, тому що щоб ви мали час для Духновича. Дивіться, закрити цю проблему неможливо. Чому? Тому що Європа визнала русинів. Європейська Унія визнає русинську мову. Я зараз роблю книжку по Духновичу, і словацька держава фінансує цю книжку, але не було жодного зауваження, наприклад, чи пропозиції, якою має це бути книжка. Повага заключається в тому, що ви поважаєте Духновича, русини, зробіть собі книжку, якою ви хочете, от такої зробіть. І оцей позитив, який сьогодні русини мають в Європі, це той позитив, на який Україна має рівнятися. Але політичні еліти в Україні, вони розгублені просто. Вони залишилися в 20 столітті. Вони ще з тих тоталітарних часів, і вони пробують розрулити цю проблему силою. А тут нічого. Але між тим стати частиною Європи. А от воно так не виходить. Або ти стаєш частиною Європи, і там ми всі разом визнаємо і поважаємо одне одного, або Да. є... Ну, розумію вас, пане Валерій, да? Що є такий недолік, і теж формулюємо, знаємо про те постійно, що, на жаль, як можна до Європи потрапити, да, якщо єдиний найбільш європеїзований регіон України, котрий є виключно Закарпаття, просто історично він є європеїзований. Тому що ми були в Європі, в Чехословаччині в міжвоєнний період, да, і кілька поколінь там наших виросло, сформувалося. Кажуть, що, от, наприклад, ну і Галичина була в Європі. В Польщі часів Пілсудського, то та собі ще Європа була. Да? Я на Галичині жив, і мені старші люди розказували, що щоб просто на якусь службу там найнятися в мерію, там, не знаю, чи уборщик, там почту тягати, треба було греко-католику піти в Римо-католицьку церкву і принести бумагу, що тя священник Римо-католиком записав, що ти є поляк. І тільки тоді ти мог стати в Чорткові почтальйоном. Да? Тобто Закарпаття в ті часи, це був не все ідеально, бо там, як наші опишують, вибори опять за рибу купують, да? Але журнал, газета Times, New York Times,
пише в часи Чехословаччини, да, і Закарпаття описує, пише чи не єдина і найбільш демократичніша країна Європи. Чому? Бо Чехословаччина була просто калькою здерта зі Сполучених Штатів. Ті революціонери, котрі зробили ту Чехословаччину, Масарік, і біля нього ті люди, котрі при Вільсонові були, при тим дзвоні Вільсона, да? Там, де був наш Жаткович, русин з Америки, з американським паспортом, перший губернатор Підкарпатської Русі, котра створилася як єдностка національно-культурно по Версальському договору і попросилася, вступила в Чехословаччину, да? по референдуму, котрий був проведений в Сполучених Штатах Америки. Правда, пане Валерій? І то є теж такий нюанс, котрий це. І тепер в Україні пробують показати Закарпаттю, що то таке по-європейськи думати, по-європейськи поступати, по-європейськи відносити відповідально до своїх рішень, або по-європейськи сприймати право голосу щось висловити. Звідки? Ті люди, котрі до 90... Я не хочу ображати чи якось дискримінувати, але ті люди, що до 91-го року, там 70 років жили в Радянському Союзі, а перед тим в Російській імперії, вони можуть казати русинам, котрі тут, в Чехословаччині, в найбільш демократичній по американським лекалам створеної держави, парламенти, сенати, палати, виборці, все, да? Котрі тут участвували, мешкали у нас в чехословацький період, тут на площі Петефі був банк, да? Здається, Підкарпатський чи який банк, і там написав такий плакат, да? То був 21-й, другий рік, потім мінялося там трішки, там писало так: американська віза за 7 днів. Да? Писав такими великими літерами писав. Це з Закарпаття, наші люди поїхали на заробітки, бо хотів поїхати в Сполучені Штати, приходив на Петефі, якщо треба було, ти з Мукачевського району в Мукачево ходив, або якщо з Березного, то приїхати треба було в Ужгород, але приходив, через тиждень забирав американську візу, получав гроші кредитні на білет, їхав туди, заробляв рік на заробітках, вертався додому. Розумієте, люди, котрі після того, як наші вже в Америку поїхали, вернули, ще 3 покоління в Совєтському Союзі жили. Кажуть, що у них розум ясний, знає, як то так, що так Європу розуміють. Ну звідки? Русини, у нас на 1919 рік у нас кількасот тисяч русинів в Сполучених Штатах було. Кількасот тисяч, котрі право голосом і голосували в референдумі за приєднання до Чехословаччини. Русини були в Чехословаччині в референдумі, в опитуванні, котре пройшло в Сполучених Штатах Америки. В Україні не дуже вміють на це, бачите, Духнович, де Духнович, де це все. Але чому русини стільки всього терплять? Бо, як ви кажете, русинам пробують об'яснити, що ви собі тут то не то, то тамто. Да? А в принципі, якщо б звернули увагу, як русини бачать себе і бачать світ, якщо б Україна попробувала порозуміти це, то Україна стала європейською державою, ну я так, знаєте, скажу, щоб нікого не збрехати, а в 3 рази швидше. І в Європейський Союз попало в 3 рази скорше. От коли то відбудеться, але воно стало би в 3 рази скорше точно, якщо би це. Да, я навіть так собі подеколи ризикую вповісти, наприклад, а якщо би взяти і русинам сказати, що давайте, от біля кожного чиновника в Києві має бути русин, то на Україні моментально би зникли між людьми конфлікти між усіма. Ніхто би не спорив, не бився, не вадився, а почали би будувати свою країну, єдино незалежно, відновляти і все таке. Пане Валерій, давайте, може так, от, русинам треба знати Духновича. Знаєте, нам тяжко так, ми Духновича повтікали. Ну, ми будемо більше знати Духновича благодаря тому, що ви тепер готуєте книжку Духновича, да, твори Духновича. Ми її чекаємо, я чекаю дуже сильно. І, будь ласка, розкажіть нам, що це буде за книжка, так заанонсуйте нас, зацікавте, і зразу ж кажіть, що ми то посилання, ссылку дамо, що ту книжку треба русинам знати, Духновича треба знати. Він звернув увагу нашого народу, ніхто нічого не сказав, що в тому, що ти є русин, у тебе є своя беся, ти є народом, ти є людиною цього народу, і велика цінність, ніколи цього не полишай. Можеш собі Шевченка повторяти 1000 разів, якщо тобі то поможе, да? Чого навчайте свого, не цурайтесь, давно теж поможе. Але коли Шевченко це каже, то значить, що для русина означає? Русинського не цурайся, да? Українського навчайся, русинського не цурайся. Да? Люби все, поважай кожного. Да? Але пам'ятайте, от є таке у нас сьогодні теж, знаєш, говори материнською мовою. От, русина не може тому попрекати. Бо якщо хтось русинові каже, котрому материнська мова русинська, говори русинською мовою, заставляти говорити, щоб він не говорив на материнській мові, бесіді,
Це якась зневага до поняття материнська мова, загальна зневага. Правда? Ну, людина, котра це поважає, то поважає, котра не поважає, то не поважає цього поняття. Пане Валерій, скоро ми очікуємо вашу книгу. Що там буде, чому, де будемо купувати? Ну, дивіться, насправді буде дві книжки, а не одна. Тому що одна вийде в Угорщині, а друга вийде у Словаччині. І там держави зацікавлені тим, щоб русини мали Духновича. Хоча жодних якихось коментарів, там, якихось, я не знаю, інструкцій нам ніхто не дає. Перша книжка вийде, я думаю, що вона вийде, не думаю, а я знаю, вона вийде до Світового конгресу русинів, який в цьому році буде у Нові Саді. Вона буде презентована в Сербії, вона вийде дуже гарним тиражем, і вона вийде адаптованим уже, тобто транслітерованим варіантом, уже без старих орфографічних норм, без старої графічної системи. От як сьогодні русини, діти ходять до школи, в школу, чи до школи, в школу, я вже не пам'ятаю, якою мовою зараз говорю, якось так я вже звик. Говорить українською, відповідаю українською, русинською, з радістю люблю просто говорити, насолоджуюсь, тому що це настільки, це як скрипка Страдіварі, русинська мова. Так от, перша книжка вийде великим тиражем, вона має покрити всі держави, де живуть русини, для нашої інтелігенції, і вона вже виходить, ну, скажімо, таке популярне видання. Паралельно у Словаччині ми видаємо, це, мабуть, буде до 500 сторінок видання, яке вже буде мати ознаки наукового видання з коментарями, з додатками певними, творів також Олександра Духновича. Безумовно, що там будуть і наукова розвідка, яка виясняє історію Олександра Духновича, його життєвий шлях, буде пояснювати багато тих фактів із його життя, перипетії його життя, чому це так стало, чому ні. І ми тішимося, що саме в цьому році ми суттєво просунемося в русиністиці. А ще одне дуже важливо, що сьогодні Духнович видається не з позицій українського вченого, який собі дозволяв міняти графічну систему, втручатися в текст, який пояснював, що коли Духнович каже «Я русин был, есть не буду», то він сповідує, там, наприклад, що я українець був, є і буду. Да? Ну, це навіть смішно інколи виглядало. Тобто це з позиції русина, русини бережуть свою духовну спадщину, і русини видають свої книжки. Ясна річ, що це якби маленька така частка того всього, що русини зроблять для свого Олександра Духновича, для свого будителя, який дійсно заслужив. І я хочу сказати, в моєму житті є один прекрасний факт. Коли я був ще студентом, я їхав в Київ, і не було квитків. Я їхав в плацкартному вагоні біля самого туалета. І проти мене сиділа старенька жіночка з Мукачівського району. І коли ми заговорили, і вона почала, каже, а я в школі всього Духновича на пам'ять вивчила. І от поки ми їхали, от там аж до вечора поїзд їхав, поки не полягали спати, вона мені на пам'ять читала Духновича. І сказала, що вона знає дуже добре вірш «Я русин был, есть не буду». От я пам'ятаю, от якщо ми просунемося, якщо ми дійсно підіймемо наших людей до тої освіти, тої бабці, яка в чехословацький період ходила до школи, русинської школи, ніхто не забороняв їй вчитися. І мало того, ми на Подкарпатті мусимо шанувати цю річ. Ми жили в демократичній державі, в одній з 10 самих демократичних держав світу. І з молоком матері ми приймали оцю чехословацьку демократію. Ні жодного іншого регіону України, який би отримав от такий
таку демократичну прививку не було, не є в сучасній Україні. Ми єдині. І це в якійсь мірі пояснює і наш якийсь таку толерантність, нашу доброзичливість. На всі, що вони нам кажуть, ми відповідаємо, спробуємо якось толерантно. І ми їм кажемо, не забувайте, наш характер, наша ментальність Привела до того, от на нашій землі, представте собі, 1000 років не було ні одного міжнаціонального конфлікту. 1000 років ні одного міжнаціонального конфлікту. Оце той багаж, ми можемо так, ми тримаємося свого. Ми любимо своє не тому, що воно краще за чуже, але тому, що воно своє. Це теж один до кінця із постулатів спадщини, чи заповіту, чи вручання Олександра Духновича. Любити своє і залишатися на цій землі русинами. Тому що якщо ми підемо з Карпат, то невідомо, що тут буде. А оскільки ми є домінантою, ми завжди з 1500 року, скільки проводяться переписи, ми завжди 65, 67, 70% населення Карпатського регіону – це русини. Ми охороняємо мир, ми охороняємо спокій на цій землі. І те, що нам навішують всякі чи сепаратизми, чи це було в 19 столітті, чи коли це в 21-му році нам тикають і просто кажуть, ви сепаратисти, і не можуть далі пояснити, а чому ж у сучасній Словаччині, от я живу в сучасній Словаччині, президентка пані Чапутова, мила жінка, зустрічається з русинами, обговорює їх проблеми. Держава всіляко допомагає. Русини чесно ходять на роботу, платять податки, з тих податків отримують якісь кошти на розвиток своєї культури, літератури, мистецтва. І ніхто не називає нас там сепаратистами, а через кілька кілометрів перетинаєш кордон в Ужгороді, і одразу, от сьогодні я прочитав статтю, так, де моє прізвище, і там називають політичний русин. Я навіть не знаю, хто такі політичні русини. Мені навіть ганьба, що мене називають політичним русином. А що такого я зробив важливого, щоб я був політичним русином? Це такі речі, які дійсно хочемо чи не хочемо, а коли от такі дати визначним особистостям русинського світу, який дійсно, от як Духнович, перший національний поет наш національний будитель. І пам'ятаю, я тільки що казав про цю стареньку жіночку. На все своє життя, їй, мабуть, було років 70, коли ми зустрілися. Може, 60 з чимось. Виглядала вона так по-сільському. Вона сільська жінка, все життя прожила в селі. І от представте собі її рівень її освіти. Вона за пояс може заткнути по знанню Духновича свого професора. Пане Валерій, я теж вам колись розказував, коли ми про Лаборця з вами програми записували, що у мене теж такий досвід свій був. 2008 рік, напевно, буде, да? Я спілкувався з одною людиною в селі, старенький дідик такий, знаєте, вже все, вже там по 90, то роки все-таки, да? І він, але для мене теж, я книжки тоді тягав, постійно там читав, все так, інтересувався історією, мене цікавило, як то було раніше. І він теж, знаєте, почав читати, я, бачите, тоді не знав, що стільки їх буває. Я думав, що князь Лаборець, одна п'єса существує. Тобто одне було постановка в одному якомусь такому, да, там написано, оказується, кілька було написано, і грали в Закарпатті кілька. І він мені, розумієте, починає розказувати, сидіть, діди такі, теж хвилин 15 розказує цей Лаборця, розумієте, подряд там. То я прийшов, там розказав, а ти хто такий? Я кажу, а відки ви то знаєте? Каже, а я в 37-му році тут в нашому селі, я князь Лаборець був в театрі. Каже, я був князь Лаборець в театрі. Каже, до нас приходили з сусідніх сіл, ми кілька тижнів грали, каже. То було по одній кроні, приходили люди з Даробратова, приходили люди оттуда
з того, з Дунковиці. Каже, люди сходилися спеціально в наше село, бо у нас йшло князь Лаборець. От насправді ті люди, це я, знаєте, от мами своєї узнав, хоч дідо у мене був зовсім іншої, якби то направленості життєвої, да, він як хазяйственник в радянські часи. Да, такий. Але мама от тепер вже каже, що бабка вчителька була, да, українка. Ви коли відходили, якраз то розказав, знаєте, тут нюанс, коли говоримо, чому мене вражає, коли когось там криво так дивляться в Ужгороді за русинську мову, коли я дивлюсь так в магазині, хтось починає там так говорити, так на нього, знаєте, покривлять обличчя, носом, так це ж, да, от мені це не нравиться. Або коли там серед молоді чую, що людина говорить по-русинськи, його так, знаєте, по півжартом підколюють, але це таке, знаєте, коли з тебе приводом жарту з тебе є материнська мова твоя, да, материнська пісня. Це я тоді сказав, ну просто от ви відходили, я казав, що у мене мама, і мамина мама, це мамина мама українка козачка. Там по лівій лінії, от тільки українці, тільки козаки, да? От все, от, ну, нікого. Да? Велика Олександрівка, Бориспільський район під Києвом. Бабка казала, що там, де їхні гектари закінчували, там далі, каже, тепер железна дорога, каже, не було того до революції. Кажуть, там починалися гектари Чубинських. Той, що гімн України написав. Каже, тепер то їх село відділили, каже, бо він це народив в Великій Олександрівці, тепер відділили, каже, тепер то називається віддільно. У них є своє село Чубинське. Да? Тобто у мене от бабка, да, і після війни вона педучилище закінчила, там, тому що дідо загинув на війні, теж треба було кудись іти. Мама з родиною вдома сама, молода людина, виріс, школа, училище, десь вон маєш іти. Все. Вдома не будеш сидіти, малі діти у мами є. Да, тим більше, що розкулачені, обібрані в радянські часи і все таке. І от і вона була українською вчителькою, котру привезли в Закарпаття українізувати мою бабку в якомусь там 48-му році сюди. Да? За те, що вона перевчала дітей в Закарпатті з русинської на української в селі. Да? І моя мова рідна, мама моя українка, виходить, там її батько звідси русин, а от материнська мова, як у євреїв по мамі рахує, так материнська мова по мамам рахується. Да? Так мама в мене українка буде мова. Але я дуже не люблю, коли на русинську мову в Закарпатті кривлять. Я сам з акцентом говорю. Нам тут в коментарях писали, а чому ми тут по-українськи затягуємо? Нас в Київ треба відправити, знаєте, з вами. Пане Валерій, що ми тут русинам українську мову нав'язуємо, да? От таке. То й можеш сказати питання, чи на якій мові можеш русинську культуру пропагувати або вчити, напевно, легше всього на русинській, да? Правильніше буде. Але думаю, треба на всілякій мові, якщо то є серед русинського народу, то й на місці. На якій ти можеш? От, наприклад, да, я закінчу так, от найбільш фундаментальне екзистенціалістичне твір цього тисячоліття на русинський. Чи русином треба бити, чи треба за те, що ти русин забити, написано на англійській мові. Що сказати? Тепер, Старік, не пиши книги глупи, да? Ти англічанин, один, сиди собі там у тій Америці, забудь, що то, не пхайся нам сюди. Американців депортувати в Америку, да? Можеш сказати. Але ніхто глибше питання це не задав. Чи можемо ми з вами спілкуватися на Ужгородському суржикові? Ми би могли з вами так взятися, наприклад, чисто по-українськи, правда, пане Валерій? Ви університет закінчили, я теж. Але ми постійно впадаємо в ту ужгородську таку тенденцію, коли ви два слова використовуєте русинське, ми переходимо два речення по-русинськи. Ви сказали українське слово, я переходжу на це. В Ужгороді люди говорять не так історично, що ти говориш з тою людиною так, як вона починає з тобою говорити. І під час розмови може бути 72 рази перепливати в різну мову. У мене 3 друга таких однозначних, українських, таких патріотичних, націоналісти, але в доброму розумінні слова. Років тому 15 ми з собою так говоримо, і я так кажу, тепер стоп. Каже, Михайло, один, да? Михайло другий, Василь, я, 4 нас. Кажіть, на якій ми мові 4 тепер розговорюємо? Але я так зупинив, точку. Всі замерли так і стоять. Пару хвилин стоять. Я кажу, ти говорив по-русинськи, ти по-українськи, я зараз по-російськи говорю, ти теж по-українськи. Ми це не чувствували.
Ми це не замічали. В Ужгороді про це людина це до якогось часу не замічали, доки нам то не почали кати палець по затилку і по пальцям лінійку вбити, да, постійно, що якийсь живий в такому полустресі, що з цим виробляєш, да, не дай Боже. Ну, ми от з вами говоримо на страшному суржикові. З нами треба рівняти, знаєте кого? Балудянського. Чули сте про нього, да, спогади? Ну, ясна річ. Там, де він був на університеті, викладав, да, коли був ректором. В Росії не могли університет в Петербурзі создати. Да? Треба було їм коли очолити, ну тільки русин мог возглавити. То Болодянський. Але казали про нього. Каже, він, чертяка, не говорить ні на одній мові, він говорить на всіх мовах славянських одновременно. Каже, він не говорить ні на по-малоруськи, ні по-словацьки, ні по-російськи. Каже, він всі мови одновременно. Пане Валерій, я тепер вам слово передаю. Дякую. Ну, перше, наш язиковий плюралізм. З одної мови переходити на іншу мову. Це абсолютно Фантастичне багатство. Якщо ти володієш одною мовою, володієш, ти багатий. Якщо у тебе дві мови, ти 2 рази багатий. Тому, якщо у тебе є багато мов, ти багато кого порозумієш. Я себе піймав, я йду по Будапешту, і мені так не вистачає, знаєте, лексики мадярської. Але я заходжу в кафе і кажу, йовно подківано, вона мене питає, я кажу, кірем сейпен, еть каві. А вона мені пише, з цукром або ні. Я кажу, кисном сейпен, шемі цукор. І я вижу, вона то знає, що я не мадяр. Але вона мене вже любить. Тому що я прийшов до неї з мовою. І я не став в упор. Знаєте, коли кажуть, вам в кофі 1 ложечку сахара або 2, а кажуть, чому ви собі дозволяєте зі мною говорити? Так тобі ж каву запропонували. Це ти в першу чергу маєш шанувати саме те, що тобі каву запропонували, а не налили тобі, я не знаю, уксуса, да? А ти починаєш із мови, і на цьому виростають конфлікти. У нас на Закарпатті ніколи не може бути мовного конфлікту, тому що ми в якійсь мірі полінаціональні, полілінгвістичні. Куди не сунься, у кожного така кров. Безумовно, що хоронити або боронити чи сокотити, як кажуть русини, от чистоту одної мови дуже важко в такому середовищі. Але в такому середовищі, дякуючи тим поліфонії тій, ми знаходимо завжди спільну мову. Без того, щоб починати війни, конфлікти, без того, щоб одне одного вбивати тільки за мову. І ми якось 1000 років уживаємося тут, в цьому середовищі. А що стосується нашої русинської мови, я знаю, я до теперішнього часу, знаєте, комплексую, бо то життя на селі, коли ти з бабкою, з дідиком, воно у мене було, ну, може, до 17, до 18 років, пак університети, пак іще щось, пак життя в Совєтському Союзі, пак переучуватися на український язик, пак комплекс, що тебе в школу не було ні англійського язика і так далі, і так далі. Я знаю одної, чуєшся русином, говорь по-русинськи. Прийде час, коли буде на свет це таких. І не мусимо переходити пак на український язик, це там на якийсь другий язик. Ну, але позирайте на одну річ. Мій отець це родив у 33-му році. Це був послідний рочник, коли діти, наші русинські діти ходили до русинської школи. А пак коли з русинів мало криво, мало косо якось говорить по-русинськи. Так зато, бо йому ані одна влада не дала можливість ходити до русинської школи, читати русинські тексти, учити русинську азбуку, говорити по-русинськи. Це то є такое, от і тоді діточки, котрих вирвали із русинської школи, що вони такого злого в тому світі зробили? Вони ковдуші, вони злодії.
Вони вбили декого. Дайте мені відповідь, чому простий руснак не ходить до русинської школи. Лем-то-то. Я з тим вопросом прийшов до міністра освіти в Києві. Такі герої були. І міністр фітькнув, а завтра буде все русинською. А пройшло вже 10 років. А тот матеріал, котрий я здав, аналітична записка міністрові освіти України про відкриття русинських шкіл, попав у Службу безпеки України. От вам і результат. Кажіть. Ага, отак, чути мене, да? Прив'яжіть ці два моменти до дат, щоб було зрозуміло, що перший ви розказуєте після помаранчевої революції, коли великі демократичні зрушення мали бути в країні, і також Сполучені Штати підтримували прагнення України європеїзуватися таким великим темпом, да? І що один із елементів цих був, що навіть міністр освіти, що в Києві казали, все, тепер буде з русинами повний порядок. Обіцяли це представникам Сполучених Штатів на різному рівні. Прив'яжіть додати, коли ваша записка, в якого то року була, коли, в якому році ви спілкувалися з міністром освіти, він казав, що немає проблем в цьому. Одне речення вкажу тільки те, що ви кажете, що в чим завинили діти. Ну, знаєте, я як людина, як християнин, я вам більше... А ну, верніться, бо вас не видно. Секундочку я. Да. Так. Слухаю. Можете, да? Пане Можу. Валерій? Що от ви сказали, в чому завинила дитина, що вона не вчиться на русинській мові. Я як християнин скажу так, що як хтось хоче, щоб дитина на своїй рідній мові не вчилася, то у нього самого величезні проблеми зі світоглядом, і з його сьогодення і майбутнім. Що та людина руйнує щось надзвичайно велике, і то, що вона каже, що вона будує, на самом правді вона руйнує. Бо любій дитині забрати право спілкуватися на тій мові, а ще, наприклад, 6-річній дитині, котрі в школу приходить. От зовсім посліднє, да? Якщо би Україна будувалася по лікалам Закарпаття, по таким світоглядовим, як у нас, Україна би була, мені здається, навіть не в кордонах 91-го року, а ще більша. Знаєте, люди без сусідніх країн проводили там референдуми і приєднувалися до України, бо хотіли би жити далі у нас. У нас в Закарпатті, коли ти йдеш біля словацької школи, дітки бігають, або біля угорської школи, нашій людині ніколи в голову таки не прийде там щось кривитися або коробитися, бо думати, чому то тут так само лазять якісь іноземці, іностранці, непонятно злізли. Для нас це цілком натурально. У нас до інтеграції в Совєтський Союз скільки у нас було німецьких шкіл, гімназій в Закарпатті, правда? У нас же були і німецькі школи, і гімназії, у нас були єврейські школи віддільно. У нас в Закарпатті таке було різноманіття, таке багатство, котрого тепер нема. Ви прив'язуєте, да? Додатні трішки ті речі, котрі ви сказали, щоб ми трішечки для людей, котрі слухають, кому буде цікаво. А те, що ми з вами говоримо, не зразу мільйону буде цікаво, а тому, кому інтересно, думаю, що він не міг би до нас прийти, то сісти з нами і поспілкуватися ще там 4-5, а тих там з десятки людей, що нас слухають, їм інтересно буде знати. Кажіть. Ну, перше, що те, що ви сказали, просто доповню. Перша школа на івріті, Мукачево, чехословацький період, появилася у нас. Перша циганська або ромська школа в Європі появилася в Ужгороді в 1923 році. Бачите, які багаті традиції міжнаціональні. А коли була помаранчева революція, так, то одразу після неї я з'явився на порозі Міністерства освіти. Тоді міністром освіти і науки України був такий собі професор Сергій Квіт. Всі його знають. І він мене зустрічав в таких макасінчиках, джинсиках, в такому, знаєте, антуражику, сорочка вишивана на ньому була. Він казав, ну що ви, так русинське питання. А потім каже, знаєте, пане Падяк, ви підготуйте доповідну записку на ім'я міністра освіти, як ви бачите відкриття русинських шкіл. І я дійсно написав таку записку, а потім ще раз приїхав. Уже це був не той Квіт, уже був не той міністр. Він уже не мав жодного інтересу з нами зустрічатися. Я вам просто проілюструю
Значить, записка була написана 1 липня 2015 року. Називалася вона «Проєкт впровадження русинської освіти у систему загальнодержавної шкільної освіти в Закарпатській області». Я з свого комп'ютера роздрукував 2 примірники. Один – це мій примірник, а другий я вручив пану Квіту. Я був здивований, надзвичайно здивований, коли через певний час, через 2 роки, появилася книжка Белея професора, де він фактично з позицій русинофоба пише, що треба заборонити під час перепису населення русинам називатися русинами, просто отак взяти і заборонити їм називатися русинами. Я був здивований, що у додатку до цієї книжки опублікований мій матеріал. Я не контактував з Белейом. Я не давав ніякого права публікувати. Цей матеріал ніколи не був опублікований. Він був зданий з моїх рук до рук міністра освіти. А якимось чином потрапив у книжку русинофоба, класичного русинофоба. Да. Пане Валерій, одне слово про це якраз, що ви тепер кажете. Да? Це є недопустиме в громадянському суспільстві, в будь-якій країні. Якщо якийсь науковець з університету чи якийсь журналіст є тим працівником, котрому або громадський діяч, але котрий діє на джерелах або темниках, зібраних спецслужбами. Тобто громадянське суспільство, то не громадянські організації, НГО, недержавні організації, недержавне суспільство. Якщо якийсь університету викладач чи якийсь журналіст Ужгородський починає щось публікувати, і у нього документи, котрі могли дістати тільки зібрані спеціальні служби, котрих така праця державу боронити, да, то це не є громадський діяч, він тоді не є публіцист наш. Правда? Ну, Він, як в радянські часи, це було, як ти можеш сказати, да? Працівник агітпропу, чи як, хто він сказав, ну правильніше, ви в радянські часи жили доросло, я там, що 15 років мав. Да? Він є той пропагандист в совєтські часи були, просто пропагандист, котрий, як кажуть, як там було в радянські часи, що там є відділ спеціальний, да, в тих службах, і він під той відділ підлягає. Він може бути дояркою, може бути головою колхозу, може бути редактором газети, а він з відділу пропаганди. Да? Він працює на джерелах, він має доступ до ваших документів, котрі ви йому не давали, і потім публікує. В громадянському суспільстві в Європі це недопустимо. Немає громадський діяч, публіцист, писатель, працівник університету використовувати такі джерела. Правда? Ну, давайте далі. Я вибачаю, що вас так перервав. Тут іще одна проблема. Якщо доповідна записка була на ім'я міністра освіти, то є проблема в державі. Як від міністра освіти цей документ міг потрапити до професора? Ну, так я, пане Валерій, про це і кажу. Людина сьогодні може зайти в будь-яке міністерство, наприклад, Міністерство оборони України, і що, звідти забрати документи і використати їх? Ні, пане Валерій, якраз я про це кажу, що цій людині були ці документи дані тими людьми, хто мають повноваження збирати документи в необмежений спосіб і в неврегульованому, тобто поза громадянськими правами. Знаєте, ну, тобто спецслужби. Ця історія... Алло? Боже милий. Так, пане Валерій трішечки відключився. Зараз він до нас все верне. Ми його почекаємо. Ви мене бачите? Я вас не бачу. Ну, включайтесь, будь ласка, я вас тільки чую. О, картинка з'явилася. Тільки вверх ногами, поки що. Тут Я вас можу повернути, якщо хочете. Майже треба скончити. Але знаєте, я чайник. ви вверх ногами. І у мене майже ви не в ефірі, але вверх ногами.
Я не знаю, що я маю робити. Я зараз Е. зроблю, секундочку. О! Чекайте, де ви там? О, наладив. Так. Да, пане Валерій. Ну, давайте. Дивіться, на кінець я включив вірш Духновича, вами записаний, але ще про Духновича. Ви опять пропали. Так, зараз, секундочку. Ще вас не бачу. Угу. Пане Валерій, ви ся вернете до нас ще? Так, я запущу поки що, послухаємо вірш пана Валерія, котрий він записав спеціально до Я, Русин, річниці. был, есть и буду. Я родился русином, честный мой род, не забуду, останусь его сыном. Русин был мой отець, мати, руськая вся родина, русини сестри і брати. І широка дружина, великий мой род і главний, миру есть современный, духом и силою славный. Я, Русин, был, есть и буду. Я родился русином, честный мой род, не забуду, останусь его сыном. Русин был мой отець, мати, руськая вся родина, русини сестри і брати. І широка дружина, великий мой род і главний, миру есть современный, духом и силою славный, всім народам приємний. Я світ узрел, под Бескидом первый воздух руський сал и кормился руським хлібом. Русин мене колесал. Я, Русин, был, єсмь і буду. Я родился русином, чесний мой род, не забуду, останусь його сином. Запустила моя нива і заросла бур'яном. Уж од віков все без жнива, оставлена под паром, оставили отці, діти, насилієм і не без біди. Нині опустіла нива, внукам сталася
без жнива. Нива моя плодна била на пшеницю і на рож, плодом ізобільно плила, то істина, а не ложь. Благодарный бывал тот плод, кормил семью, великий род, но она опустила, уж лежить без жнива. Чужий пастух поганяет чуже стадо, чужий глаз по ширинах разбивает отдавна аж по сей час. Нива прежде колосиста лежит космата, терниста. Ой, славна моя нива почивает без жнива. Напряг сили, работаю на нивушки все ще, надеждою мысль питаю, но напрасно, все вообще. Без помощи работных слух тупо орет заржавий плуг. Так моя бідна нива останеться без жнива. Ой, пойду я на долину, на гори, пойду лугом, зазову милу родину, она мені стане кругом. Прийдуть діти, старі отці, і дівушки, і молодці, і так зділана нива принесет плод до жнива. Приходіте, сильні хлопці, слиште обще голоса, лиш до діла всі молодці, ставайте, пока роса, станем з полу работати, родну ниву обробляти. Так напрягненна сила дасть нам багато жнива. Так. Дорогі наші глядачі, слухачі, ми десь вже будемо закінчувати. Вибачаємося, що так довго, так сумбурно, не вийшло так, як би, може, хотілося, щоб це було у нас більш ладно, більш зладжено, так, програма, щоб була. Теми ми дотримувалися, відступлення. Ми стараємося, пробували ми постійно до Духновича, до теми будительства сьогодні. Вітаємо ще раз всіх з річницею народження будителя. Господь Бог 220 років тому привів в світ таку людину, котра в хрещенні отримала ім'я Олександр. Олександр Духнович. Просто людина в Закарпатському, в русинському селі в Карпатах. Не є Закарпатське село, тому що тепер це є Словаччина, але маємо пам'ятати, що в ті часи це була одна держава. Ну, не мали ми між собою границі. І русини, котрі сьогодні в Словаччині, і русини, котрі є сьогодні тут, до 45-го року ми не мали між собою границі 1000 років. Це зовсім таке нове, що у нас границя, що ми є розділені. Ми не були в такому стані. Ще раз так вітаю всіх з праздником, з ювілеєм Олександра Духновича. Ще раз кажу, що так, вибачаємося за наш суржик, той, що не є русинська мова. Не знаємо русинської мови, не своєї вини. Я би дуже хотів знати русинську мову ідеально. І якщо б я знав її ідеально, але людина, котра виросла в Ужгороді, котра рідне місто Ужгород, я все одно би спілкувався з людьми, з тими, котрі зі мною спілкуються на їх бесіді, на їх мові. Хто до мене, які говорять, я на такі відповідаю. Ми в Ужгороді так привчені якось. У нас є вже з пошани до другої людини, ти
просто підхватуєш то речення, як воно на якій мові закінчило останні слова речення, ти починаєш так відповідати. Так нас привчили з дитинства, що інакше якби це і неможливо. Тому, наприклад, можуть подеколи дивувати. От є у нас такі там є люди з Закарпаття, да? Але не ужгородці, вони кажуть, так чого ти так аж таку українську, а я ще на Тернопільщині жив деякий час. Чому ти в такі галицькі починаєш так по-галицьки говорити? А якщо так говорять з тобою, кажуть, ну так уже привик. Я відчуваю, що людина звідти. Я починаю з нею говорити так. Да? Наприклад, українською мовою, не як на Галичині з такою вимовою. Наприклад, я вибачаємо, що ми так говоримо з паном Валерієм, теж спілкувалися. І мой пана Валерія телефон сів, да? Він там не до кінця приладився, щоб там повербанки деякі мати. Мій ще живе по останні проценти. Ми сьогодні празднуємо той великий день. Вшанувались ми в такий спосіб, що кілька годин ще посвятились ми такому прямому ефіру для кількох людей, може, котрим то інтересно було трішки знати. Не стільки, може, про Духновича, що ми сьогодні розказали, таких незнаних, невідомих якісь, да? Але звернулись ми увагу на те, що Духновича треба знати. І те, що скільки він сил приклав для того, щоб зробити для свого народу. Коли треба було, як пише Анатолій Краліцький, настоятель Мукачівського монастиря, треба було книжечка по математиці для русинських дітей. Сів Духнович, написав щось там з латині, з угорської чи з німецької перевів. 20 сторінок книжка видав, пішло. Треба було географію, сів, географія. Треба дітям, щоб мову розширяти, якось говорити вірші. Будь ласка, вон 20 віршів. Треба вірші для діточок, котрі в школу йдеш. На тобі, мамко, куп мені книжку. Написав для дітей віршик, стих Духнович. Він старався те, що треба. От сьогодні Духнович для нас, для молоді, для інтелігенції русинської, для тих, котрі пробують щось для русинів робити, це є таке вдохновення, такі стимули. То, що вмієш щось робити, да? От сядь і зроби це. Те, що у тебе талант в твоїй сфері, що ти можеш зробити для русинського народу, для того, щоб піддержати морально, внутрішньо того людину, котра то є на своїй рідній землі. Да? Не може бути більшого, якщо говоримо про гідність людини, то що може бути взагалі гідність людини? Це людина, котра народилася тут, да, допустим, якимось в селі у себе тут, в Лумшорах. І вона, коли прийде в свій районний варош з тих Лумшор, ніхто ніколи їй не скаже, що ну, от кісти приліствує такі собі, да? Наприклад, чому ти не так бесідуєш? Та людина себе вродила, тут її діди-прадіди 1000 років жили. З 1400 року переписи тих Лумшор є, що були такі ті села. І що там люди жили, і фамілії навіть їх несуть, якісь деякі. Ну і кожен може робити. А може бути таким, як Духнович. Можеш робити те, що ти не вмієш. Те, що ти не спеціаліст. Але якщо нікого другого нема, бери і роби. Духнович так робив. Брав і робив. Коли у нього була ідея, яка можливість, брав, робив. Коли Духнович мав робити, пробував зорганізувати першу друкарню тут, у пана Валерія в програмах, до речі, що у нас була ціль, пан Валерій записав дуже гарні, прекрасні програми. На Ютубі пишемо «Подяк» через англійську і знаходимо дуже прекрасні програми. Там є серія програм, 5 програм таких досить довгих, іменно так уже з цитатами, з книжками, без відступлень, яких у нас сьогодні вийшло. На жаль, за що вибачаємося. То у нього там конкретні програми, котрі можемо, і вони називаються, зараз я відкрию, як так, канал «Подяк». Якщо написати українськими літерами так Валерій із точкою «Подяк», да, то на Ютубі відразу вам виб'є Валерія Подяка канал. І там будуть вірші Духновича, а перед тим програми Духновича. Про Духновича, котрий пан Валерій, як викладач університетський, викладач на русиністиці, тобто він спеціалізується в літературі русинській, іменно спеціаліст і доцент захищав по цьому, то він дуже-дуже гарно про це нам розказує, вибачаюсь, підвисає, він нам розказує, є багато чого можеш почерпнути. Так що будьмо кожен трішки такий, знаєте, як наш великий батько русинського народу, як Духнович трішки. Кожен на своєму місці, кожен помалі, чи вміє, чи не вміє, чи спеціаліст, чи взагалі до того ніякого відношення немає. Але треба, бо інше ніхто не зробить, тоді береш і робиш. Анатолій Краліцький сказав, що такі
як то омнібус по латині, або є синонім ще, який я забуваю, то він там докладно сказано, котрий з себе зробив все. Да? Коли ніхто всі інші були зайняті, нікому Господь Бог не дав того натхнення побачити, він взяв і зробив все. Вітаємо всіх ще з тим святом. Це є будителі русинів. Народу русинському бути то щось є прекрасне. Русинський народ то ніякий не сепаратист, ніякий не антидержавний. Він є саме порядний. Я би думав сказати, може, в Україні треба навіть навчитися, як то бути громадянином, так як громадяни є України в русини. В справі бути українськими добрими громадянами треба подивитися, як тут це відбувається. І бачать, що тут громадянське суспільство, громадянський спокій, громадянська повага до України і взагалі існування суспільства українських громадян ідеальне. В порівнянні з різними територіями України, котрі там різні там бувають. А от тут, подивіться, будь ласка, відносини між людьми, між тими. Тому до русинів це не треба придумувати. Русини не є такі. З них навіть екстремісти, хоч якогось чи такої людини радикальних світогляду, котра би була нетерпимою до якогось іншого рядом жиючого громадянина свого, по якимсь параметрам витворити дуже тяжко. В крові цього нема. Русини в покоління були якось інше навчені. Ми з усією повагою, але бути за своєю бесідою, своєю культурою, за своїм народом – це є щось прекрасне. Це не є в ніякий спосіб не підлягає напрямку діяльності жодних громадянських організацій, громадських організацій, котрі б мали протидіяти, чи наукових, чи університетських середовищ, котрі мали би впливати і модифікувати. Русинів треба, щоб не було вони так. Щоб русини були інші. Або ще, що може найгірше бути, одне з найгірших, але цілий час то русинов зустрічало, ще використовувати суто. Я зустрічаюся з тим, пан Валерій зустрічається подеколи, що використовується чисто знання, там, наприклад, русинської мови і вміння писати по-русинськи чи говорити, для того, щоб знищити любу дискусію про русинів, якщо, наприклад, от я спілкуюся, я не знаю російської мови докладно. І ми з паном Валерієм щось говоримо. Тепер там в коментарях теж писали, що запретити їм, запретити, тому що вони не так по-русинськи. Вопрос не в тому, що ми не по-русинськи. Ми щось для русинів погано сказали, чи там в якомусь будь-якому іншому аспекті. Ні. Але щоб якийсь повод знайти для того, щоб не дати будь-кому говорити, сьогодні є такі спеціалісти, котрі використовують суто русинську бесіду, для того, щоб не дати говорити про ніяких русинські питання в конструктивному напрямці. Тільки в напрямку такому, що в деструкції або іменно нав'язування якоїсь радикальності. Радикальність, будь ласка, можеш хоч якісь там щось говорити, да. А якщо ти хочеш без того, без цього, то ні, не можеш. Чому? Чому ти по-українськи це робиш? Чому ти по-українськи говориш? По-українськи ти не маєш права говорити про питання, котрі є важливі для народу цього русинів. Я от згадував про свого дідика і забув сказати. Да? Мама казала, що він, коли бабка, учителька прийшла, мені казала, на тобі картошку, буряк, все, що треба борщ робити, бабка українка, для борща. Поклала йому тут в мішках ті овочі, казала, почисть, поріж, склади в каструлю, налий води, поклади на плитку, включи газ, і я борщ зварю. Така бабка в мене була. Мама каже, а дідо сидів собі? Це якийсь 50, виходить, 60 рік, 61, другий. Сидів собі, чистив, і мама каже, я русин був, єси буду, я родився русином, чесний род мой не забуду, останусь його сином. Я тепер того знав, який. Мама каже, а дідо собі отут постійно був. Під нос бормотав, коли бабка варила борщ. Бабка зошити перевіряла, вона вчителька була і постійно кожен вечір мала 2 години 3 ще відробляти з зошитами. Ще раз всім вітання. Я за дідиком своїм, русин. У мене мамин тато з Закарпаття русин. Чистий. Русини всіх поважають, всіх люблять. Не бачать підстав для того, щоб
свого цуратися русинського. І воно в ніяку колізію не входить з тобою, щоб знати державну українську мову, поважати, використовувати її. В ніякий спосіб від русинів загрози не може бути для української державності, розвитку і стабілізації всього. Думаю, що все, що може бути українською, воно все розвинуло за останні 30 років тут, в Закарпатті, ми більше. Злагоджено, спокійно, стабільно, без ніякого таких моментів. Ми всіх вітаємо, русини всіх люблять. У нас будуть деякі ще інтересні програми. Пан Валерій виїжджає через кілька днів на сайті, хто хоче, хто може виїхати, да, або жінки, дівчата. На цьому тижні буде прем'єра в театрі Духновича у Пряшові п'єси Олександра Духновича. Здається, тарабанщик буде. Я би не збрехав тепер. Ну, хто може поїхати в Пряшев, будь ласка, добирайтесь. В Фейсбуці, в наших групах русинських є все розписано, як купити. Прямо в інтернеті можеш купити білет, прямо до театру приїхати, і після театру можеш вертатися сюди до домів. Русинський театр імені Духновича в Пряшеві, там не буває пустих місць. Там завжди всі місця зайняті. Більшість місць завжди скуповуються і зайняті словаками, вони приходять. Вони так люблять русинський театр на русинській бесіді, так поважають, так їм інтересно. Театр – це пережиття, особливе пережиття, якихось речей глибоких для людини, котрі грають актори. От вони на русинській бесіді, на русинській мові приходять і слухають. От буде в п'ятницю у нас прем'єра, на котру я, наприклад, не можу поїхати. Пан Валерій, оскільки він мешкає в Словаччині і в Закарпатті, і є викладачем, і роки вже має старше 60 років, і він буде під час лекцій читати на університеті, також на тому спектаклі. Він хотів розказати, бачите, ми то не встигли. Такі важливі речі не успіли ми сказати. Вибачаємо за те, що так довго. Ще раз з праздником, зі святом всіх русинів, цілого світу, хто трішки побачить, хто витримає, хто знайде, хто перемотає, почує слова. Вітаємо всіх з Олександром Духновичем. Без того, що Духнович не звернув тут увагу, що любіть своє, то нема поводу би його цуратися, чи ненавидіти, чи якось стидатися свого. То для людини останнє, що може бути. Далі вже з людини нічого не буде. До кого би ти не пішов, не приліпив, то вже нічого. Так же, що ти будеш феноменальним якимсь для іншого народу. Те, для чого ти 1000 років вчили твої бабка, прабабка, бабку, прапрабабку, прапрабабку вчили, прадід вчили. Ти все забив і викинув. Ти відвернувся від того, це недобре, неправильно. Вітання з днем народженням русинського будителя Олександра Духновича. Вітання всім. Відключаємося.